Сьогодні буде доповідь на тему опрацювання природної мови. І, зокрема, я цю доповідь хотіла побудувати з боку комп'ютерних лінгвістів, оскільки вже були ранки, де вам розказували про машини навчання конкретно, як його використати в НЛП. Ось був ще один ранок, Таня, я вас знаю, презентувала. Але цього разу от я хочу вам показати саме, як комп'ютерні лінгвісти бачать опрацювання природної мови. Про що ми будемо сьогодні говорити? Спочатку поговоримо про такі загальні речі, про те, які застосунки є у реальному житті. Ви, мабуть, багато з цього вже чули і знали. Я вам постараюся якісь просто цікавинки розказати. Потім розкажу про що, чим взагалі займаються комп'ютерні лінгвісти. Тоді ми підемо у глибини лінгвістики, розберемо структурну лінгвістику, як ми можемо з такої неструктурованої штуки, як мова, отримати якісь ознаки, які ми можемо використати після того для опрацювання автоматичного. Потім побудуємо морфологічний аналізатор, синтаксичний аналізатор, не заморочитись, я вам розкажу, що це. А потім побудуємо невеличку таку програмку, яка буде помилки виправляти. От, одразу дисклеймер, по дорозі будуть лінгвістичні жарти. Я буду старатися їх презентувати так, щоб ви їх сприйняли, оскільки лінгвісти – це дуже така специфічна спілка людей, які сміються над специфічними жартами. Ось. У мене є, наприклад, брат, він, звісно, не лінгвіст, і коли інколи я жартую, а він не розуміє моїх жартів, він каже: «Сестро, головне, що тобі смішно». От, тому таке. Отже, почнемо спочатку. Які ви взагалі знаєте застосунки в реальному світі? Опрацювання природної мови, чим ви користуєтесь? Компілятор. Це була неочікувана відповідь, гаразд, трошки на вищому рівні. Google Translate. Google Translate, та машинний переклад, ще. Duolingo, так, програми для вивчення природної мови, ще. Siri. Siri, чудово, комунікативні агенти, ще. Також ми грамотні Ну, було би прикольно, але сьогодні не про грамерлі. Така. Гаразд. Отже, я так умовно поділила застосунки у реальному житті на три частини. Перша частина – ті, які аналізують природну мову і видають якусь там якісь результати аналізу. Інші, які трансформують природну мову у природну мову. І третя категорія – це все, що не пішло в перші дві категорії. Так, почнемо спочатку. Те, чим всі користуються, це є фільтр спаму, правда, наприклад. А ще років так 5-10 тому ви постійно отримували листи від принців з Нігерії на тему того, що я тут бідний нещасний, мені треба перевести гроші, поможи мені. Зараз зрозуміло, що ніхто таких листів не отримує, тому що спам-фільтри стали набагато кращими. Ось, пошукові двигуни, звісно, всі користуються Гуглом. От, Google завжди пробує вгадати те, про що ви думаєте, і для нього це деколи виходить доволі складно, от, але переважно він вгадує. Сентимент-аналіз. Хто знає, що таке сентимент-аналіз? О, трошки знають, але дуже мало. Отже, задача сентимент-аналізу – це є визначити, подивитися на відгук, наприклад, якийсь в інтернеті, і визначити, позитивний він чи негативний. І позитивний чи негативний він стосовно якогось об'єкту, наприклад, якоїсь компанії. Ось, його так само можна застосовувати для аналізу якихось політичних відгуків, наприклад, якийсь там кандидат ляпнув щось в прямому ефірі, і треба тепер визначити, як народ реагує, позитивно чи негативно на те, що він ляпнув. Ось, і відповідно існують такі застосунки, які робляться автоматично, бо раніше люди вручну збирали оці от відгуки велетенські по всіх твіттерах, фейсбуках і так далі, і вручну їх категоризували. Я вам скажу, що в багатьох місцях досі таке робиться. Ось, так само будуються такі класні штуки, як сентиментальні карти, наприклад. Ось, от береться весь твіттер, в цьому твіттері збираються відгуки на тему, на якусь конкретну тему, наприклад, на того самого кандидата, і визначають, в яких штатах на нього позитивно реагували, в яких штатах на нього негативно прореагували і так далі. І, відповідно, так можна отримати доволі швидко інформацію про те, як відреагували. Ось, чому сентимент-аналіз – це взагалі складна задача? От подивимося на оцю пачку речей невеличку. От перше воно яке, позитивне чи негативне? Позитивне. Позитивне. А друге? Негативне. Так, а третє? Нейтральне. Нейтральне, а четверте? Позитивне. Залежно від того, хто нас цікавить. Так? Тобто залежно від того, хто нас цікавить. Якщо нас цікавить ABC, то напевно позитивно для нього. Якщо нас цікавить DEF, то для нього негативно, так? Ось, але ну, це ще простий випадок, а є складні випадки. Якщо щось, наприклад, смакує як пиво. Тобто, залежно, якщо це пиво і воно смакує як пиво, то напевно це добре для чого. Або нормально. Ось.
It tastes interesting – це дуже гарне таке формулювання, коли ти не хочеш давати пряму відповідь і не зрозуміло, це позитивно чи негативно. Смакує так, як казала моя мама. Зрозуміло, це треба знати, що казала мама. Ось. Ну і тут умовний спосіб, так само це дуже цікава річ у природній мові, коли ми кажемо, що би було, якби. Та? І оце вже виходить уявна ситуація, і нам, ми не повинні прив'язувати до неї ніякого сентименту. Ось. Кумедний випадок був, наприклад, коли Стенфорд запустив свій сентимент-аналізатор. У них дуже цікавий, гарний алгоритм. І коли в нього вбивали «я вчуся у Стенфорді», сентимент був позитивний. А коли написати «я вчуся у Гарварді» – негативний. От. Такі от командні ситуації були. А бувають зовсім terminal cases, та? Смертельні випадки. Є такий гарний дядечко Дуглас Адамс, який написав «Автостопом по галактиці», напевно, хтось знає. І ось у нього в одній з книжок є така гарна цитата. That young girl, я сподіваюся, що тут багато хто знає англійську, так? Добре. Is one of the least benightedly unintelligent organic life forms that it has been my profound lack of pleasure not to be able to avoid meeting. Це він її похвалив чи, чи не похвалив, так? От які варіанти? Висловився, так. Взагалі, якщо взяти от верхню частину least benightedly unintelligent organic life form, то це позитивно. Так? Тому що вона least unintelligent. Але з іншого боку, що йому було, він був щасливий її не зустріти. Напевно, це не дуже добре. Така. Йдемо далі. Так. Ну і сентимент-аналіз, чим ще цікава задача, тим, що навіть слово positive не завжди означає щось позитивне, а інколи може означати щось нейтральне, а інколи навіть може означати щось негативне. У якому випадку, наприклад, слово positive буде щось означати негативне? Наприклад, правильно. Тобто, якщо ти скажеш, наприклад, he tested positive for something, та? І тоді вже це буде негативний сентимент. Гаразд, біжмо далі. Визначення сарказму. На кожній конференції, на кожному мітапі мене хтось питає про визначення сарказму, тому я його вже додала в слайд. Зразу. От, ця задача потрібна. Знову ж таки, з прив'язкою до того, що люди думають про ваш продукт, про вашу компанію, про вас самих, про будь-що. Ось. Насправді ця задача досі не вирішена, і найкращий детекшн сарказму поки що працює приблизно як рандом 50/50. Інколи доповідають в статтях, що 60% якості можна досягнути. Ось, щось цікавого. Як ви гадаєте, що такого у повідомленнях саркастичних, які от ознаки в саркастичних повідомленнях, дуже впливають на визначення сарказму, є такими визначальними? Переносна мова, тобто я любіш, мені сподобалось так. Фірма, тому що я 6 годин просидів в черзі. Ну, тут так просто не знайдеш. Екстремальні фактори, можливо. Ну, коли стосується позитив, але він якийсь екстремалізований, ну, ніби виділяється з-поміж середнього занадто. Ну, якби це може позитивно, але ну, от цей позитив, він неприродній. Може бути, може бути комбінування позитивних і негативних аспектів. Ми говоримо, що щось там добре, але підтверджуємо, ну, тобто, і зразу протиречимо. Всі цікаві думки. Тепер я вам скажу ще одну цікаву думку. Прошу? Взаємовизначені параграфи можна. Ну, це вже треба, та, параграфи. Тепер я вам скажу ще одну цікаву думку. Пунктуація. Якщо є слово «Гітлер», то це… Я дивлюся дуже до цього моменту. Пунктуація. Зверніть увагу на пунктуацію. В сарказмі дуже часто зустрічаються якби, короткі речення, які от, закінчуються власне крапками, знаками питання і так далі. І от, власне, коли почали аналізувати саркастичні повідомлення, виявилося, що пунктуація в них дуже відрізняється від несаркастичних повідомлень. Інша цікава штука. Почали, була стаття на цю тему цього року на конференції ACL, це найбільша конференція з комп'ютерної лінгвістики у світі. І от люди почали використовувати таку ознаку, як eye tracking. Тобто почали дивитися, як люди читають повідомлення. Ось тут, наприклад, перше повідомлення саркастичне, так? А друге повідомлення не саркастичне. І от коли саркастичне повідомлення ми дивимося, ми бачимо, що люди його перечитують. Тобто, людина дочитала його до кінця, оце насправді токени, тобто кожне слово, так? Тобто, дочитала до кінця, так, стоп, про що я прочитав, і читаю другий раз. От. А несаркастичні повідомлення не перечитують. Ось, це, типу, троє різних людей, як вони читали це саме повідомлення. Ось, по словах. Раз, йдемо далі. До речі, з цією темою ще пов'язана дуже гарна задача в опрацюванні природної мови, це є detection of abusive language. Тобто, коли люди
російську якусь мову пишуть, образливу мову для якоїсь соціальної групи. Ось зараз її часто маскують, тобто ніхто не пише напряму такі слова, там як нацизм або Гітлер, або там всі повинні померти і так далі. Тобто це вже було б зовсім стюпід. А багато чого власне маскують. І зараз визначати таку мову набагато складніше. От, ну теж одна з задач, які досі ще не вирішені. Essay grading. Це трохи пов'язане з тим, що Grammarly робить, але зовсім не той застосунок. Дуже багато студенти пишуть екзаменів, дуже багато студенти пишуть творів, і потрібно якось ці твори оцінювати або приблизно хоча б категоризувати. І от є ціла задача в опрацюванні природної мови, де автоматично визначається оцінка за твій твір. Таке. Ось. Це були useful applications, а це такі not very useful application. Теж на одній з останніх конференцій була дуже цікава презентація. Отже, автори позбирали назви різних героїв книжок, казок і так далі, поділили їх там на позитивних і негативних. І натренували класифікатор, який бере ім'я і каже, це позитивний герой чи негативний герой. І відповідно можна взяти своє ім'я і подивитися, ким би ви були в касті. Таке. Йдемо далі. Тепер застосунки, які перетворюють, так, з природньої мови на природню мову. Перший і найочевидніше, це, звісно, машинний переклад. Ось, якщо подивитися на це повідомлення, хто мені скаже, як воно мало звучати? Якщо вас пограбували, то ага. Так. Тобто тут мало бути слово не stolen, а robbed. Та? If you are robbed, call the police at once. Та. Ось таке. Машинний переклад – це тема, яка завжди актуальна, яку досі не розв'язали повністю. Він пройшов дуже-дуже довгий, дуже багато етапів еволюції. Спочатку він був там фактично на фразах, був на словах і на фразах, потім почали робити вже трансформації між частинами мови, отакі. Переставляти місцями слова, вивчати, тобто вивчаються спочатку перестановки між двома мовами, а після того вже переклад накладається зверху. Зараз вже пішли методи глибокого навчання для вирішення цієї задачі, і це завдання буде ще актуальне доволі багато років, тому там ще є де копати. Ось. Да, з англійською на німецьку, з англійською на французьку. Тому далі. Error correction, те, чим ми займаємося. Найвеселіше, звісно, в error correction – це коми. Знову ж таки, згадуючи пунктуацію. От як у цьому повідомленні, що туалет тільки для літніх вагітних дітей з особливими потребами, як на картинці. От. Отже, задача – виправлення помилок. Люди пишуть тексти природною мовою, доволі багато людей не знають природну мову настільки добре, щоб писати тексти без помилок, але їм це важливо, тому що вони пишуть, наприклад, ділові листи, або вони пишуть там ті самі твори в університеті, або вони ще чимось займають, блог, наприклад, пишуть, їм важливо, щоб він був гарно написаний. І, відповідно, застосунки виправлення помилок, вони повинні виправляти якби, і граматику, і пунктуацію, і структуру речення, і так далі. Це доволі складна задача, тому що вона має бути доволі розумною. Ось. Такий от приклад наведу. Якщо у нас є неозначений артикль, та? От «е» або «н» в англійській мові, він не може вживатися з іменниками в множині. Так? Є таке правило. Ось, знайти його доволі просто, ну, тобто ми знаходимо неозначений артикль, ми знаходимо, що є іменник, ми бачимо, що він в множині, ми знаємо, що це помилка. Питання, а як її виправити? А виявляється, виправляти є доволі багато способів, тому що якщо у першому реченні у нас є два варіанти, це може бути і однина, і множина, відповідно, або забрати артикль, або перетворити іменник на однину. Але у другому випадку Джим, він конкретно в однині, тому ми повинні перетворювати лише на однину. У третьому випадку мусить бути лише множина. А четвертий випадок – це те, що пишуть користувачі Grammarly, де треба і однину, і артикль забрати. Тобто виправлення помилок – це така дуже нетривіальна задача, теж досі не вирішена, дуже багато спроб її вирішити, звісно, зараз є, і от Google старається, починає вже копати в цьому напрямі, бо зараз Google є тільки spellchecker, тобто тільки перевірка правопису. Ось Word починає копати в цьому напрямі знову, вони обіцяли нову демку запустити, тому от Grammarly так взяло все себе в руки і чекаємо конкуренції. Йдемо далі. Speech-to-text, text-to-speech, так, доволі та відома задача. В принципі, немає особливо, що по ній коментувати, я піду далі до conversational agents. Ось, питально-відповідальні системи. Зазвичай працюють в межах якоїсь певної тематики, якщо не мають працювати добре. Так, це питання я в інтернеті нарила буквально ненароком. І подумала, що би сказала на неї питально-відповідальна система. Ось, зазвичай вони відповідають на питання з якогось певного домену. Тобто у вас може бути, наприклад, питально-відповідальна система на тему географії, або на тему погоди, або на тему ще чогось. І зазвичай ви просто там ставите питання, це питання розбирається, його синтаксична структура, шукається, про що саме ви питаєте, і по базі даних шукається відповідь. Ось, тобто, якщо ви будете питати, що я там столицею Великобританії, вона знайде Великобританію, вона скаже, що Великобританія має зв'язок столиця з такою сутністю, як Лондон, і відповідно видасть вам Лондон. Ось, приблизно так. Автореферування тексту. Хто знає, що таке автореферування тексту? Добре.
мало. У вас є документ, наприклад, на 50 сторінок, вам треба зрозуміти, про що він. А в цього вступу, тобто абстракта такого до документу ніхто не написав. Ось, відповідно, треба якось цю задачу вирішити. І вирішують цю задачу двома способами. Один спосіб такий доволі простий, тобто знаходяться речення, які мають найбільше смислу за певними ознаками. І з цих речень, які мають найбільше смислу, складається новий текст, який буде коротший і вам буде простіше його прочитати. Ось, цю задачу простіше вирішувати, а інший спосіб вирішування задачі авторформування тексту – це вже, власне, формування природної мови. Ця задача досі не вирішена в повному обсязі, бо формувати природну мову набагато складніше. Вам треба знати, що ви не повторюєте інформацію, вам треба знати, що інформація та сама може бути викладена кількома різними способами. Ось, тому так, теж є куди копати, якщо вам цікаво, можна заритися. Ось, те, що не попало в жодну з попередніх категорій. Ось, є такі штуки, які зараз доволі популярні в Штатах. Це є програмки, які вам генерують звіти на тему там, погоди, на тему новин. Вас, наприклад, цікавить спорт, вам програма автоматично формує вибірку усіх спортивних новин за останній тиждень, наприклад. Ось, таке. Conversational agents. Така цікава дуже тема, зараз на хайпі. От, багато хто пише ботів. І оце CleverBot, це, наприклад, один з моїх улюблених ботів. Він такий доволі саркастичний, веселий, можна його знайти в інтернеті, з ним поспілкуватися. А що цікавого можна про ботів розказати? От Siri, яку вже сьогодні згадали. З одного інтерв'ю Адама Чойера, в нього там спитали, що було, який момент був найскладнішим у розробці Siri. І він каже, ну от є дуже багато локацій, і коли у Siri знала там дуже мало міст і мало там бізнесів, мало назву компанії, вона працювала добре. А потім ми взяли і бабахнули, додали до неї всі можливі назви власні, які є в Штатах, наприклад, так? І каже, після того я їй кажу, Siri, start over, тобто почни спочатку. А Siri відповідає, looking for business named over in start Louisiana. Тому що практично будь-яке слово в англійській мові десь є власною назвою. І виявилося, що в Луїзіані є місто Старт, і виявилося, що є бізнес, який називається Over. І зрозуміло, що з тим треба, це треба розумно опрацьовувати. Тому це складна задача у галузі опрацювання природної мови. Ось. Інша історія, пов'язана з комунікативними агентами, це історія Тай. Хто знає про цього бота? Багато хто знає. Ну, не всі, правда. Ось. Microsoft запустив такого бота в Твіттері, який прожив всього-навсього добу, який вчився на твітах інших користувачів соціальних мереж. І так, він став расистом, він став не любити феміністок, він став травити, вказати, що всі повинні померти і так далі, і так далі. Ну і Microsoft такий, йо-моє, і взяли його, зупинили. Ну і це був останній твіт, який запостила Тай. Ось, пішла спати. Сказала, не будуть більше таких експериментів робити поки що. Ось, їдемо далі. А вивчення мови, як вже згадували про Duolingo, наприклад, я його теж покажу. От, наприклад, такий гарний застосунок, який використовує НЛП, де йде речення іноземною мовою, і вам потрібно його перекласти, наприклад, на англійську. І ви можете якби вгадувати якісь певні слова. Але якщо ви слова вгадувати не можете, є такий повзуночок, там невеличкий повзуночок не вліз. І цей повзуночок якби деякі слова починає вставляти замість вас. І треба знати, котрі саме слова вставляти для того, щоб допомогти користувачу, який вчить мову, правильно якби її засвоювати і допомогти йому перекласти таке це речення до кінця. Це так само вчиться на реальних даних. Ось. Ну, тут, наприклад, it лишилося, он exhibited переклалося, так? І далі решту давайте попробуємо перекласти. Ось, Duolingo – класна система, яка використовує з NLP штуки як text-to-speech і speech-to-text, тому що ви і слухаєте, і маєте відтворити, от, і вона повинна це проаналізувати. І так само у них є свої боти, свої онлайн-викладачі, онлайн-репетитори, з якими ви можете працювати і так само вивчати мову. Ось. Ще одна useless задача трошки зараз поки що, от, але нею теж цікаво займатися. Отже, завдання таке, у вас є текст, і машина повинна передбачити найімовірніше закінчення для цього тексту. Ось, тут у нас такий текст, що Том і Шеріл вже разом 2 роки, одного разу вони пішли на карнавал, Том виграв для Шеріл там, цього м'якого ведмедика, потім вони прийшли до колеса огляду, він став на одне коліно, і що відбулося? І далі 2 варіанти. Том покликав Шеріл заміж, або Том витер бруд зі свого чобота. Ну, відповідно, програма має здогадатися, який варіант закінчення цієї історії ймовірніший. Ось, практичного застосунку ще я не бачила, але ну, такими іграшками теж комп'ютерні лінгвісти граються. Ось, то питання, що роблять комп'ютерні лінгвісти взагалі в цьому всьому, так? Граються. Та? От, які є варіанти, чим от ми з дівчатами на роботі займаються? Непонятно. Непонятно. Мало кому понятно. Деколи наше керівництво теж не знає, чим ми на роботі займаємося. Ось, довелося пояснювати. Ми намалювали такий демотиватор невеличкий,
Що наші друзі думають, що ми робимо? Зазвичай наші друзі думають, що ми вчимо всі мови і перекладаємо зі всіх мов на всі мови. От. Батьки вічно не розуміють. То ти в університеті викладаєш? Ні. То ти перекладом займаєшся? Ні. Ну і так далі. Ось, society зазвичай думає, суспільство зазвичай думає, що ми такі грамарнаці. От, ми не грамарнаці. Таке. Це дядько Ноам Хомський, я про нього потім розкажу. А це скріншот з мого робочого місця. Значить, комп'ютерні лінгвісти насправді програмують, тобто ми такі самі інженери, як і інші інженери, просто ми такі трохи вузькоспеціалізовані інженери. Програми, які ми пишемо, зорієнтовані власне на опрацювання природної мови. І знання лінгвістики, зокрема структурної лінгвістики, яку я сьогодні буду з вами розбирати, допомагають нам правильно написати алгоритми для опрацювання природної мови. От, і ми от сьогодні поговоримо про ці алгоритми. От. Це ще дівчата допомогли мені намалювати таку картиночку про те, які навички взагалі є в комп'ютерних лінгвістів. Зрозуміло, що там якісь basic technical skills, computer science, тобто ми такі маємо вміти програмувати, знати алгоритми і структури даних, тому що без цього нікуди. Ось, отут дуже важливий блок. Те, що робить нас вузькоспеціалізованими інженерами. Ми повинні знати, які є ресурси для опрацювання природної мови, тобто вміти працювати з корпусами, словниками, тезаурусами, онтологіями, ще купою незрозумілих слів. Ось бібліотеки, тобто вже власне застосунки для опрацювання природної мови, і відповідно NLP-алгоритми, які вже є у цьому ж світі, для того, щоб можна було їх використовувати на їх основі будувати якісь нові речі. От, ну і звісно, глибоке знання лінгвістики — це дуже потрібна штука, тобто вміння розпізнавати якісь паттерни закономірності в природній мові, знання структурної лінгвістики, вміння розрізняти мовні неоднозначності і так далі. Ну і research skills, то без цього нікуди. От, ну і так, ще один невеличкий дисклеймер. Лінгвісти вчать багато мов, але жодної з них не знають. От, говорити можуть маленькою кількістю мов, грубо кажучи. Так, зараз будемо думати багато і згадувати школу. От, почнемо з того, що це за дядько. Цього дядька звати Ноам Хомський, він американський лінгвіст. І його вважають батьком комп'ютерної лінгвістики в такому вигляді, в якому вона була там нехай 10 років тому, бо зараз вона доволі змінилася. Чим він для нас важливий? Тим, що він звернув увагу усього світу на те, що лінгвістика — це точна наука. Що вона структурована, що з неї можна витягнути якісь дуже чіткі формальні ознаки. І ці чіткі формальні ознаки потім використати, зрозуміло. От. І ми сьогодні, послуговуючись його знаннями, будемо трошки пробувати ці ознаки витягати. Значить, уявімо ситуацію, що у вас є сирий текст. Так? Ну, ці працюють, всі трошки програмують, у вас є сира стрічка. Так? Що з цією стрічкою тексту можна зробити? Її можна якось розбити. Так? Як ви уявляєте, що її можна розбити? Давайте по одному і голосно, бо не чути. На частини речення і мови ще далеко не можна її розбити. У вас є просто старий текст, старий кусок тексту. Абзаци речення. На абзаці, так. Можемо побити і на абзаці. А абзаци можемо побити на речення. А речення можемо побити слова. На слова. А слова можемо побити на склади. На склади, правильно, на морфеми, правильно. От. А можна ще і літери подіставати, так? Тобто в нас вийде отакий цілий пайплайн, на який ми можемо порозбивати текст. А після того на кожному рівні ми можемо повитягати якусь інформацію. Тобто тепер він у нас розбитий, і ми можемо тепер витягати якусь інформацію. Яку інформацію ми можемо витягати? Ще питання. Які в нас можуть виникнути проблеми, поки ми розбиваємо? От потім ми розбиваємо текст на абзаци. Які можуть бути проблеми з тим? Табуляція, ну, тобто немає ніяких розподілів. Ну, тобто... Якщо немає розподілів, то це не абзац вже виходить. Ну, от у нас є текст абзац. Прошу? Нерівномірне форматування. Нерівномірне форматування може бути, так? От люди люблять застосовувати таку штуку, як WordWrap, так? І відповідно у вас вже з'являється новий рядочок в кінці кожного рядка, і ви не знаєте, де закінчився абзац, грубо кажучи, так? Ось. А ще є така проблема, як списки. От, коли у вас є список — це кожен рядок — це окремий абзац, чи всі, весь список разом — це один абзац? Тут питання. Яка може виникнути проблема, коли ми розбиваємо абзац на речення? Крапочки в середині предложення. Крапочки, правильно. Крапочки — це завжди велика проблема. Крапки, ця проблема вирішується знову ж таки з боку класифікації, тобто ми дивимося на крапку і ми визначаємо, ця крапка закінчила речення чи не закінчила. Так? Якщо у нас буде таке речення, ми маємо знати, що доктор Джонс тут не треба розбивати, і там UCLA — це відповідно буде абревіатура. Так, йдемо далі. Яка проблема може виникнути, коли ми речення на слова ділимо?
Складні слова через всі язики. Дефіси. Пробільне розділення. Ще раз. Не всі язики мають пробільне розділення. Правильно, так. Пробіл – це не завжди причина розділити, тобто не завжди причиною для поділу на слова є пробіл. Ось, можуть бути проблеми з дефісами, тобто ділимо ми слова через дефіс на два токени чи лишаємо один. Ще які проблеми можуть бути? Сан-Франциско, так, це класичний такий випадок, він навіть в мене тут є. Це одне слово чи це два слова, відповідно, питання. Абревіатури, знову ж таки, тут у нас є $3 ride, так? Тобто $3 – це у нас один токен, чи це у нас два токени? Тому що насправді це числівник і іменник, так? Два слова. Ось, якщо ми ділимо слово на морфеми, які у нас можуть проблеми виникнути? Якісь специфічне значення слова, можливо. А тут так все дуже просто. От якщо у нас є adventure, misadventure, lead, mislead, а якщо є take, у нас є mistake. Якщо ми будемо відділяти якби цю частину miss, то вже відповідно ми помилилися, тому що mistake – це у нас одне слово. Ось, ну такі різні у нас проблемки можуть виникати. Тепер поділили ми, значить, цей сирий текст на шматки. У нас є тепер багато різних шматків на кожному рівні мовному. Що ми можемо далі з цим зробити? Далі ми можемо витягати мільйон різних ознак. Ось, я їх так побила трошки по категоріях, щоб було зрозуміліше. Значить, спочатку ми можемо різні кількісні ознаки подіставати. А які кількісні ознаки я маю на увазі? Кількість слів на речення, кількість складів на слово, кількість літер на слово, довжина слова середня, довжина речення середня в абзаці і так далі, і так далі. Ці всі ознаки можна далі використовувати. Тут є, наприклад, така штука, як співвідношення голосних до приголосних, так само кількісна ознака. Глибина слова у дереві, ми потім там про дерева будемо говорити, у синтаксичній структурі. Кількість смислів слова, наприклад, по якійсь там базі даних, тобто по якійсь онтології. Енграми. Хто знає, що таке енграми? Мало, значить, будемо розказувати про енграми. Ось, тобто різні кількісні ознаки ми можемо використовувати, після того ці кількісні ознаки застосовувати у різних алгоритмах, які ми будемо будувати. Ось, про енграми. Що таке енграми? Енграми – це є послідовності елементів з їхніми частотами, які ми порахували на певному корпусі. А корпус – це велике зібрання текстів, наприклад. Ось, вони можуть бути різної довжини, тобто якщо це юніграма, відповідно, це послідовність з одного елемента. Якщо це біграма, то з двох, далі три грама, і тому вони називаються енграми, тобто з багатьох, залежно від довжини послідовності. Ось, ми їх можемо збирати на різних мовних рівнях. Ми можемо збирати енграми, наприклад, по словах. От, і відповідно ми можемо подивитися, як часто в корпусі зустрічається біграма handsome man, а як часто в корпусі зустрічається біграма pretty man. І зрозуміти, що handsome man – це, наприклад, більш ймовірна ситуація, так? Тому що pretty кажуть трошки не про тих чоловіків. От, далі. Ми можемо збирати так само енграми посимвольно. Та? Ми можемо подивитися, як часто зустрічається ST або CT. Далі STR або CTR. Далі STRA і CTRA. І так далі. Відповідно, ми знаємо, що, яка комбінація літер ймовірніша в мові. Можемо так, на рівні символів зазвичай мову визначають. Ось. Далі, ми можемо додавати до цих енграмів якусь певну граматику, це трошки забігаючи наперед, потім це буду пояснювати теж. Якщо ми вже знаємо про частини мови, ми можемо порахувати, як часто зустрічається go, тоді йде частина мови, яка називається прийменник, а тоді, наприклад, school. А що буде, якщо ми сюди замість прийменника поставимо прислівник? І відповідно зрозуміти, яка структура ймовірніша. Те саме з синтаксичними зв'язками. Як часто підметом до слова go є діти, а як часто підметом до слова go є школа? Ну і так далі. І відповідно вони там на порядок, наприклад, відрізняються, якщо порахувати в якомусь певному корпусі. Цю всю інформацію ми теж можемо використовувати. Тобто це кількісна інформація про мову, яку ми можемо витягнути після того, як розбили текст на шматки. Ось, йдемо далі. Далі ми можемо витягнути різні граматичні ознаки. Ми можемо витягнути частини мови для слів. Ми можемо витягнути інформацію про різні афікси, тобто префікси, суфікси, відповідно для слів, коли ми їх побили на морфеми. Ми можемо витягнути різні синтаксичні ознаки, тобто зв'язки між словами, межі фраз, які ми повиділяли в реченнях, граматичні різні характеристики частин мови, тобто наскільки там чи іменник злічувальний, чи не злічувальний, чи прикметник там у якому ступені порівняння прикметник зустрівся і так далі, і так далі. Ось, тип займенника, тип сполучника, багато-багато різних таких штук. Далі ми можемо отримати ознаки про написання слів. Тобто, чи слово написано з великої літери, чи слово містить дефіс, чи слово складене, та? Тобто, чи слові є, наприклад, два корені, і так далі. Це все так само ознаки, які ми можемо далі використовувати. Лексико-семантичні ознаки. Є така мережа Wordnet, яка пов'язує слова лексико-семантичними зв'язками. Тобто, наприклад, частина ціле, чи там абстрактніше поняття, конкретніше поняття і так далі.
Ось, ми можемо цю всю інформацію повитягати. Так само вона містить інформацію про смисли слів, і ми можемо подіставати, використовуючи таку базу, таку онтологію, як Вернет, ми можемо робити десамбігуацію, тобто розрізнення смислів слів. Ось, Вернет так само те саме, тільки для дієслів, плюс ще й синтаксичні структури у ньому описані, в яких зустрічаються дієслова. Різні словники, тезауруси, про word-embeddingи Юра нам на ранку розказував, тому я не буду про них розповідати. Тобто це вже вектори, які натреновані для слів на великому корпусі, які показують, наскільки слова, наприклад, схожі між собою, за якими можна визначати, наскільки слова схожі між собою. Ось, модальність дієслів, там є різні градації якби модальності дієслів в мові. Ось, тобто різні ознаки ми можемо подіставати. Далі. Тепер ми будемо говорити про частини мови. Отже, як ви думаєте, з якою метою придумали взагалі частини мови? Ну, від їх примінення реального. Практично. Так, від практичного. Ну, то в чому їхнє практичне застосування? Є об'єкт і є дії над об'єктом. Взагалі, головне – це язика – це смисл донести. Тобто, розділення по степені важності донесення смисла, я питався. Цікаво то, так. Значить, основна мета – це категоризувати слова за їхніми функціями. І от подивилися на мову. Кожну мову окремо. В кожній мові виділили, що є слова, які там зустрічаються в тому самому контексті і виконують ту саму функцію, так? І почали категоризовувати якби ці функції. І категоризували ці функції в таку штуку, яка називається власне частини мови. Ну, частини? Не так, тобто все одно кінцева мета має бути більше, ніж просто категоризовувати. Ну така абстрактна мета може бути кінцева більша, звісно. Ось, це така практична мета. Їх умовно ділять на notional and functional, тобто, як ми в українській кажемо, самостійні і службові частини мови. Ось, позгадуємо трошки школу. Перший – це іменник. Як, хто може розказати, що таке іменник? Іменник – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання, хто що. Так, от, позначаємо об'єкт. Так, правильно, правильно. Молодець. Видно, хто в школу ходив і лінгвістом став. От, значить, іменник. У нас іменник це у нас. Флешбек. Отже, в нас є іменник, це у нас частина мови, яка відповідає на питання хто що, і позначає якийсь предмет, об'єкт, якусь сутність, що завгодно, так? Нам просто ці знання далі знадобляться, тому ми робимо такий рекеп. Дієслово, відповідно, це є дія якась. Що робив, що зробив, що робить і так далі. Дам. Далі, прикметник. Да, пакетик заробляємо. Ознака предмету. Ознака предмету. Правильно, ознака предмету. Який він там? Швидкий, високий, красивий і так далі, і так далі. Прислівник далі. Прислівник в нас обставини якісь описує, так? Тобто. Так, ознака дії або ознака ознаки. Тобто прислівник іменник не буде якби переважно описувати, буде описувати або дію, тобто як ми щось робимо, куди ми йдемо, де ми перебуваємо і так далі. Тобто обставини якісь описує. Або відповідно ознаку ознаки, тобто наскільки сильно ми щось робимо. Цікаво, от. Який шестикласник зрозуміє це визначення. Обставини, ознаки. Ну, обставини зрозуміло, тому що тобто, де відбувається, як відбувається обставини, за яких обставин. Так? Далі. Є така частина мови за іменник. Чого я біля нього поставила знак питання? Хто знає? Він не може поповнюватися новими словами. Ну, він не може поповнюватися новими словами, це правда. Тобто це закритий клас. Оці от перші чотири, вони відкриті. Тобто у нас з'являються нові іменники, нові дієслова, нові прикметники, нові прислівники постійно у мові. А от інші, вони вже закриті. Вони практично не поповнюються. А ще одна причина, чому я поставила біля нього знак питання, тому що не всі лінгвісти вважають, що це окрема частина мови. Це може бути як часто іменник. Так, тобто є у займенника є дуже багато розрядів, тобто є особові займенники, це ті, що я, ти, він, вона, воно. Тобто вони діють як іменники. Відповідно, ми можемо сказати, що це іменники, не обов'язково виділяти це в окрему частину мови. Є займенники, які показують такий, така, тобто вказівні займенники. Ми можемо сказати, що це прикметники взагалі, не виділяти їх в частину мови. Ось, тому багато хто сперечається на тему того, є це окрема частина мови чи ні. Те саме з числівником. Не люблять його взагалі і часто не включають нікуди. От. Далі, окрім оцих от, самостійних частин мови, про які переважно люди знають, є ще не самостійні частини мови, про які переважно люди не знають. Ось, для англійської мови їх є от кілька штук. Перший – це є визначник. Та? Визначник – це що? Артикль. Це
артиклі в англійській мові. Та. Так само до визначника, якщо деколи відграбастують від займенника і від прикметника такі штуки, як this, that, these, those. Так? Тобто ми в українській мові їх категоризуємо як вказівні займенники, в англійській мові їх відносять до, власне, до determiners, до вказівників. От, прийменники, то хто такі? Вказує на зв'язки між іменником. Так, це така службова частина мови, яка йде перед іменником, тому вона називається прийменник. Та? От. І вона вказує, та, вона нам показує якби, зв'язок чогось попереднього з оцим іменником. Так? Тобто, якщо я йду до школи, то до показує нам зв'язок до школи. Ось. Далі у нас є така штука, як сполучник. Оце conjunction називається в англійській мові. Сполучники то хто такі? Сполучають самостійні частини мови. Так, сполучають між собою самостійні частини мови. От, сполучають різними, це якщо ми говоримо про сурядні сполучники, так? Тобто ті, які у нас є дві повноправні частини мови, наприклад, і ми їх хочемо сполучити, то ми їх будемо сполучати там і, або ще якимись там іншими словами. А ще сполучники, вони бувають там підрядності, тобто вони вже будуть нам, це, наприклад, такі сполучники, як бо, або там тому що, або коли і так далі. Тобто вони будуть брати дві частини речення, казати, що ця частина речення головна, ця частина речення підрядна, тобто вона від неї залежить, і ми посередині ставимо сполучник підрядності, який цей зв'язок буде передавати. Тобто фактично ці речі передають, от прийменники і сполучники передають зв'язки. А далі у нас є така частина мови, як частка. Що таке частка? Так, всі знають зразу частка не, та в українській мові. А в англійській мові що робить частка? Може, місце, місце. Так, в англійській мові дві частки такі, два типи часток є. В один тип частки це є частка to перед дієсловом. Так? Її виділяють окремо, це не є прийменник, тому що він не йде перед іменником, він йде перед дієсловом. І коли у нас to перед дієсловом, воно є часткою. А друга частка в англійській мові це коли у нас є фразові дієслова. Так? Тобто, якщо ми кажемо, наприклад, там chase down, це в нас буде, відповідно, down вже буде часткою. Якщо ми кажемо там come up here і так далі, це от up буде часткою, тобто фразові дієслова. Ось. Бо воно є частиною дієслова, фактично, воно не є частиною чогось іншого. Ще є така штука, як interjection. Це є вигук, грубо кажучи, те, що в українській мові, так? Тобто, коли ми кажемо вау, його треба якось класифікувати. От. Гаразд, попробуємо на практиці. У нас є речення. Well, two hungry cats chased down the mouse to the corner and quickly ate it. Так? От, тут є практично всі частини мови. Давайте попробуємо їх повизначати. Нам це задобиться просто далі. Якщо у нас є well, то це вигук. Добре. Якщо у нас є two, числівник. Потім hungry. Прикметник. Добре. Cats. Іменник. Chased. Дієслово. Down. Частка. The. Добре, це визначник у нас виходить. Маус. Іменник. To. Прийменник. Та, де, ні. Прийменник, добре, прийменник. Далі the. Так, визначник, артикль. Далі corner. Іменник. And. Сполучник. Сполучник. Оце той, що сурядний, тому що він сполучає з собою ate і chased. Та? Вони є два рівноправні дієслова, ми їх сполучаємо разом, виходить сурядний сполучник. Далі quickly. Прислівник. Прислівник, ate. Дієслово і it у нас буде займенник. Займенник, добре. Так, ну і котики в нас є. Добре, але тут у нас все було доволі просто, однозначно, всі все розуміють, все красиво. Йдемо далі, складніший випадок. Деякі дієслова можуть входити до кількох частин мови, як ви розумієте, так? Ось, якщо у нас тут є речення, тут у нас, наприклад, є два речення, у яких є слово love. Це не зовсім речення, це частини контексту. Лінгвісти це називають конкорданс. Тобто, коли лінгвістам треба визначити, дослідити якесь слово у якомусь, ну, як функціонує якесь певне слово, вони будують такі конкорданси. Тобто, беруть багато-багато текстів, знаходять це слово в тих текстах і обрізають контекст. Наприклад, чотири слова зліва, чотири слова справа. І далі досліджують. Це те, що тут виглядає. Дивимося на цей конкорданс. От у першому випадку слово love, воно є якою частиною мови? Іменником, а в другому? Дієслово. А далі дивимося на that. В першому випадку воно є чим? Займенником. Або там визначником, а в другому? Хто сказав сполучником? Молодець. Сполучником. Of the things, яких things that will bite, тобто це є сполучник. Текстовий металіки. Я знала, що ти пізнаєш.
Так, зверху в нас бітли, а тут у нас металіка. Там далі. В Україні приклади для української мови теж є. От, тут у нас скрябін, тут у нас просто речення. Значить, у першому випадку слово – це коли. Воно є якою частиною мови? Сполучником. Сполучником. А в другому випадку? Може, я трохи перепив. Це правильно читати. Прошу? Може, я трохи перепив вчора, як це правильно читати. Що саме оце? Не було, навіть, років. Трохи коли. Я читаю внизу. The way you love me all the time. Це одне речення? Це конкорданс. Тобто, чотири слова зліва, чотири слова справа, що піймали. Воно може бути довге, так. Okay. То це реальний текст такий? Так, це реальні тексти, так. Це реальний рядок з бітлів. Зверху понятно. І другий – це теж реальний рядок з бітлів, так, просто з іншої пісеньки. А перший рядок, а що крапку після крапки взяло? Угу. А ми токенізуємо речення перед тим, як будувати конкорданси, тому от кожне слово, кожен пунктуаційний знак – це окремий токен. От. І відповідно ми беремо 4 токени зліва, 4 токени справа. Тут у нас речення закінчилось, друге речення попалося, але це наш контекст. 4 слова зліва, 4 слова справа. Раз. Добре, то в другому випадку це що є? Іменник. Іменник, добре. Просто налити трохи коли, це від слова кола, так? Ось, далі, тут у нас є мати. Я хочу мати все і все на шару, це у нас мати буде чим? Дієсловом, а в другому випадку іменником. Так. Коли і коли – це коректний приклад, тому що там різні наголоси, напевно, це просто різні слова. А ми з письмовим текстом просто працюємо, ось у чому справа. Якщо... Письмовий текст, нема озвучки, нема позначення наголосу, на жаль. Ось, гаразд, тобто тут у нас виходить, що є неоднозначні випадки, але люди їх все одно доволі просто можуть розв'язати. Чому? Тому що у нас є контекст, так? Тому що ми бачимо, в якому контексті слово стоїть, ми можемо це визначити. Але бувають випадки, де навіть люди не можуть нічого визначити. Тобто такі термінальні випадки. Подивимося на такі термінальні випадки і перейдемо до практики. Значить, time flies like an arrow. Як можна це речення прочитати? Перша інтерпретація. Часові мухи. Часовим мухам подобається стріла, так? Час відчувається. Nice arrow, yep. Далі. Може, час відчувається, як стріла в польоті. Ні, тут скорше час летить тоді, як стріла, так? Час летить, як стріла. Добре. І ще можна сказати часові мухи, як стріла. От. Тобто цілих три є варіанти інтерпретації. Відповідно, залежно від того, яка частина мови де буде, тобто як ми визначимо частину мови, чи ми скажемо, що flies – це іменник, чи ми скажемо, що flies – це дієслово, від того буде мінятися смисл тексту. Це те, про що казав нам дядя Міша, що основна мета – це все-таки зрозуміти, про що текст, так? От, і, власне, цим я хочу вам показати, як на це впливає визначення частин мови і чому ми цим далі займаємося. Далі. I saw her duck with a telescope. Тут є дуже багато інтерпретацій цього речення. Ну, так багато ж просто нікуди. Давайте попробуємо назвати кілька. Я побачив її качку. Я побачив, як вона пригнулася з телескопом, я побачив її качку в телескопі, я побачив її качку з телескопом. Далі. Я побачив, як вона пригнулася у свій телескоп. Так. І ще, я пиляю, так? Со ще може бути дієсловом, як пиляти, так? Ще може бути, я пиляю її качку з телескопом, я пиляю її качку через телескоп. Це залежить від того, що чоловік називає качку. А може це жінка, а не чоловік? Тарасе, тут кажуть, що може це жінка, а не чоловік, то ти обережніше. Так. Тобто зрозуміло, що навіть от в цьому реченні у нас є цілих там 6 варіантів інтерпретації, ми нарахували, так? Залежно від того, чи duck буде іменником, чи duck буде дієсловом, бо це може бути пригинатися, так? I saw her duck, те, що Юра казав, я побачу, як вона пригнулася. Ось, ми відповідно від цього вже залежить, який смисл речення буде далі. Ну і далі нам треба буде ще розв'язувати цю частину з телескопом. Далі, she is calculating. Вона вичислення. Добре, все не так погано. Ми вважаємо, що воно граматично правильно і має смисл адекватний, так? Тобто, якщо calculating – це дієслово, то вона обчислює, так? Вона щось там обчислює. А якщо calculating ще може бути прикметником, тоді? Вона типу розрахована. Розсудлива. Так, вона така розсудлива, так? Добре. We watched an Indian dance. Які є два варіанти інтерпретації? Правильно. Або ми бачимо, як індіанець танцює, індус танцює, або ми бачимо індіанський танець. Добре. They can fish. Які є варіанти? Вони консервують рибу. Вони консервують рибу або? Вони вміють рибалити. Юра почав з неочевидного варіанту. Далі. More lies ahead. Вона
Більше брехні попереду або більше попереду, так? Ось, тобто lies може бути як іменником брехня, або lies може бути як дієслово, тобто лежить. Далі українські варіанти. Це мало-мало значення. Так? Або це зовсім мало-мало значення. Або це мало зовсім мало значення, так? Так. Отже, тут може бути прислівник дієслова або дієслово прислівник у різних комбінаціях. Коло друзів та незнайомців. Або біля, або коло. Так, що нам ці приклади показують? Що складнювання бабси. Неоднозначно. Показують, що у природній мові є дуже багато неоднозначностей, які навіть люди не можуть визначити. Навіть коли є контекст, так? Нам треба тоді більше контексту, ніж речення. От. І питання просто тоді виникає, ну це, власне, по частинах мови, кому що цікаво. До речі, тут про can fish, можливо, не всі знають. Can може бути дієслово як консервувати, тобто запаковувати в жестяні банки. Тому може бути, вони консервують рибу. Таке. Ось. Ще такий от приклад були. От. Тобто не всі люди навіть можуть визначити, де яка частина мови. Тому що бувають отакі от веселі випадки. У цьому випадку home може бути іменником або може бути прислівником. І зазвичай у природній мові, коли ми кажемо I'm home, ми маємо на увазі прислівник, я вдома, так? Але якщо це говорить будинок, то відповідно ситуація міняється. От таке. Добре, тому є ще, ще одну штуку, яку я хотіла задати. Є ще випадки, над якими навіть лінгвісти сидять і сперечаються. От є несловникові слова, наприклад, сленг, так? От є таке слово у сленгу, називається gotcha. Та всі чули, вживають, так, все знають. Питання, якою частиною мови може бути слово gotcha? Сюди, де вживається POS, це є part of speech, тобто частина мови. Може бути модальним дієсловом, а ще чим може бути? А от не завжди це going to. От дивимося, наприклад, якщо I got to tell you something, це типу I have got to tell you something, або I got to tell you something, так? I've got a fix, тут відповідно have вже не буде входити в цю частину, так? Тобто це вже буде просто got to. А якщо she got this gorgeous dress, то тут вже просто got виходить. А якщо she got a gun, то тут у нас ще й артикль зашифрований. Так? Так, питання, якою частиною мови воно може бути? І сідають лінгвісти, от мої лінгвісти на кухні сиділи буквально пару місяців тому і говорили на оцю тему. Прийшли з відповіддю неправильною, відправила назад. Подумали, повернулися і визначили, що воно може бути модальним дієсловом, що воно може бути дієсловом, якби замінником дієслова got у другій формі, що воно може бути замінником дієслова у третій формі, і воно може бути замінником, знову ж таки, дієслова у третій формі разом з артиклами, але ми просто залишимо тільки дієслово, бо нас артикль вже в цьому випадку не цікавить. Ось, тобто є випадки, навіть над якими лінгвісти сидять і сперечаються, хоча це їхня робота. Тому питання, якщо ми не знаємо, як машина має дізнатися? Отже, ми розібрали з вами таке поняття, як частини мови. Зрозуміли, я сподіваюся, як воно впливає на смисл тексту. І я вам скажу, що за цих оцих застосунків, які я на початку показувала, у 90% випадків частини мови потрібно визначати, для того, щоб побудувати будь-які з цих застосунків. Ось. Тепер питання, якби єдине залишилося. Як нам зробити так, щоб частини мови визначалися автоматично, щоб це робила машина, а не сиділо там центр індусів і вручну для кожного слова вбивали якусь частину мови, так? Для опрацювання. Це би було, напевно, не сильно практично і не скейлиться. Хоча з індусами таке. Отже, що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити для того, аби допомогти машині автоматично визначати частини мови, так? Ми можемо якось цю задачу попробувати формалізувати. Як ми її можемо формалізувати? Для початку ми точно знаємо, що кількість частин мови у нас обмежена. От ми для англійської мови нарахували 11 штук. До речі, для різних мов ви знаєте, що частини мови по-різному визначаються, і навіть є десь три мови, одна в Індонезії, одна десь в Африці, які, наприклад, не мають іменників, так? Є мови, які не розрізняють між прислівниками і прикметниками. Є мови, у яких нема, наприклад, категорії часу, тобто формальні характеристики зовсім різні у кожної частини мови граматичні. І це означає, що нам треба буде на кожну мову дивитися окремо, і нам треба для цієї мови якось визначити скінченний набір оцих частин мови. Отже, частин мови у нас для англійської мови було 11, а якщо ми подивимося на один зі стандартних техсетів, техсет – це є набір тегів, які позначають якби певну категорію слова, ось, їх буде вже 44. Питання, як так сталося, що у нас 11 частин мови, а 44 теги?
категорії різні часи, ознаки. Різні форми. Різні ознаки. Ми хочемо, наприклад, різні ознаки виділяти. Якщо ми подивимося на іменник, то ми виділяємо, наприклад, у цьому стандартному, є насправді дуже багато таких техсетів, так? Тобто кожен університет каже, що от ми вибрали тут 44 штуки, або там 50 штук, або там 100 штук, 100 різних там тегів, тобто марок, міток таких певних, якими ми будемо категоризувати слова. Оцей техсет, він, мабуть, найбільш поширений, його розробили в університеті Пенсильванії, і ним от користуються доволі багато людей. Отже, іменників у них там 4 штуки. Це от буде іменник в однині, це буде іменник в множині, тоді буде іменник власна назва в однині, іменник власна назва в множині. Тобто посиділи лінгвісти і вирішили, що їм є смисл так категоризувати слова. Якщо ми подивимося на дієслова, то тут якби дієслова у різних часах. Ось є дієслово в інфінітиві, базова форма, теперішній час для третьої особи однини. Далі у нас є герундій, тут буква G так позначається, те, що закінчується на ing, ing. Так, далі у нас є минулий час, друга форма дієслова і третя форма дієслова. Всі, хто англійську вчили, пам'ятають ці страшні колонки. От, і модальне дієслово так само окремо виділяється. Прикметники і прислівники діляться за ступенями порівняння, тобто основний, порівняльний і цей, вищий, найвищий. Так? Далі в нас є прийменники і сполучники підрядності, їх з'єднали, наприклад, одним тегом. Це не завжди зручно, я зі своєї практики кажу. Зі своєї практики нам деколи хочеться розрізняти ці дві частини мови, але вирішили от, власне, під час цього проєкту, що їх варто об'єднати одним тегом, який от позначається як in. Ось, тобто сюди у нас війдуть і такі штуки як off, from, to, і такі штуки як because, when і так далі. Ось, у нас так само є займенники. Займенники всього дві категорії в цьому техсеті. Це займенники сюди входять, там, наприклад, особові. Це є я, ти, він, вона, воно. І от там абсолютні ті, що mine, theirs і так далі. І так само possessive – це є, власне, присвійні, тобто мій, твій, його. Так само окремо виділили. Окремо у нас визначник живе, окремо числівник, окремо частки, ті дві, які я казала, два випадки. Це для фразових дієслів і друге для конкретно для слова to, у випадку, коли воно йде перед дієсловом. У нас є так само вигуки, є сполучники рядності ті, що і або. Ось окремо в окремій категорії виділили ці слова, які починаються на WH. Виявилося ж так зручно. От. Така цікава категорія. А далі їх є ще пару штук. Питання, де їх стільки назбиралося. Окремо, наприклад, виділилася така категорія, як predeterminer. Це коли ми говоримо all the people, наприклад. Та? У нас вже є determiner the, а перед ним прийшов ще один determiner all. Ну і такі лінгвісти, і що з ним робити? Не ясно, що з ним робити. Буде predeterminer. І придумали для нього окремий тег. Окремо є тег для позначення присвійного стану. Тобто, коли ми кажемо апостроф s і кажемо, що це чийсь, тобто mothers, так? Або просто апостроф, якщо множина. Ось, окремий нам треба такий тег. Окремо тег символ для всіх незрозумілих символів, всякі bullet points, які нас зустрічаються, якісь там, я не знаю, дужки дивні, які не входять в інші категорії і так далі. Foreign word. Якщо це слово прийшло взагалі не з англійської, нам треба його якось промаркувати. Лінгвіст такий, окей, буде foreign word. І так на кожну нову категорію, яка приходила. X – це такий експлетів. Коли ми кажемо, в англійській мові є така дуже специфічна структура, як there is, there are, всі в школі вчили, так? Треба це there якось маркувати, але це ж не прислівник, це ж ми не кажемо, що воно там, there, так? Тобто це у нас позначення просто того, що щось існує, так? Ось, і це there треба позначати в такому випадку таким експлетівом. Позначка маркування списку, маркування валют, чомусь в окрему категорію пішло, до символів чомусь не відійшло, різна пунктуація і дужки, отут праві і ліві, так? Окей, значить ми, прошу. Питання. Угу. Ці всі теги, вони є атомарними, тобто до кожного слова тільки один тег, чи може бути слово «інка»? Може бути, можуть бути слова, які входять, яким можуть теоретично в тексті отримати будь-які з цих тегів. Але в кожному контексті тег має бути один. Тобто, от як ми дивилися на ці випадки з «All you need is love», та слово «love» може бути ось як іменником, так і дієсловом. Але в певному контексті ми хочемо, щоб воно отримало саме ту частину мови, тому що вона вплине на кінцеве значення нашого речення. Так? Наприклад, слово іншомовного походження, але воно одночасно якісь там іменники. А це просто тег-заглушка, коли ми нічого не знаємо про слова іншомовного походження, і нам треба їх якось промаркувати. Це просто треба було якби такий тег зробити, а раптом ми не знаємо. Ось, от сюди, наприклад, входить таке слово, як etcetera, так? Тобто etcetera – це два слова, зліплені докупи, ще й з крапочкою в кінці, і їх зазвичай маркують як от foreign word, тому що не зрозуміло, якою частиною мови його промаркувати. Ось, прийшло з латини. Йдемо далі. Друге, що ми можемо зробити, це нам треба якось дістати дані тепер, на яких наша машина буде вчитися. Що ми можемо зробити? Ми можемо взяти багато-багато текстів, поділити ті тексти на абзаци, речення на слова, взяти, зупинитися, наприклад, на рівні речення, і для кожного слова в
цьому реченні промаркувати вручну частину мови. Беремо цілий центр, хочеться сказати індусів, але ні, лінгвістів. І ці лінгвісти, використовуючи систему маркування, яку ми формалізували, беруть для кожного слова, призначають частину мови, правильно, у цьому контексті. І отак приблизно виглядає корпус, який ми будемо використовувати для навчання, для того, щоб навчитися автоматично визначати ці частини мови. Тобто ми бачимо, що є слово, нижнє підкреслення, наприклад, і так. Маркувати, тобто зберігати корпус можна у різних форматах. Цей формат дуже простенький і дуже зручний, тому що його дуже легко розпарсити. Ми можемо розбити якби речення по пробілах, це буде на слова, тому що воно вже токенізоване. І ми після того можемо для кожну фразу, кожне сполучення слова тег розбити по нижньому підкресленню. І у нас вже є якби ця інформація. Ось, зрозуміло, що тут кожне слово має якийсь один тег, навіть якщо воно в теорії може належати до кількох частин мови, тут вже люди, які вручну це робили, розрізнили, яку саме частину мови воно тут має. Зрозуміло, так? Питань нема? Питань нема, добре. Йдемо далі. Як ми тепер будемо? Прошу? Так. Все зрозуміло, мені здавалося, що деякі без пробілів, а самі підкреслені. Ні. Так. Ваня, що буде, якщо людина вводе якесь слово з нижнім підкреслом і з неправильним ледь? Тоді ми будемо використовувати інший формат. Нижніх підкреслень в цьому корпусі нема. Це кусок корпусу, це кусок з корпусу, який називається Браун. Це один з відкритих корпусів, які можна використовувати для ресерчу. На жаль, дуже багато таке от маркування доволі дорого коштує. І я вам потім ще покажу маркування, як синтаксичні структури маркують, воно ще дорожче коштує. Тому таких корпусів відкритих є доволі мало. Оцей, от, наприклад, відкритий, і ми можемо його використовувати, я вам можу його показувати. В роботі дуже багато корпусів доводиться ліцензувати, платити за них гроші і відповідно тоді вже використовувати для тренування моделей. Ось. Йдемо далі. Тепер нам треба якийсь алгоритм, так? Логічно. Ми можемо підійти до проблеми визначення частини мови з двох сторін. Перша, така простіша для сприйняття, це підійти до неї як до проблеми класифікації. Ось у нас є слово, і нам треба це слово віднести до якогось класу, а класів у нас 44. Зрозуміло, та постановка проблеми. Що ми можемо з цим зробити? Отже, ми можемо вибрати якийсь класифікатор. Класифікаторів є дуже багато, я не буду про них говорити, бо це тема для зовсім іншої доповіді. Ось просто якби як це відбувається. І у нас є якби якісь ознаки. Які ознаки є? Ми можемо використати саме слово як ознаку, для якої ми визначаємо частину мови. Ми можемо визначити ймовірні частини мови для цього слова. Ми можемо взяти і слово, і частини мови так в комбінаціях. Ми можемо взяти лівий і правий контекст цього слова, так само власне слова і частини мови. Ми можемо взяти ймовірність, тобто наскільки часто таке слово з такою частиною мови вживалося у корпусі, от в такому промаркованому вручну, так? Ось, ми можемо взяти різні характеристики слова морфологічні. Наприклад, якщо це дієслово, то а давайте подивимося, в якому воно часі може бути. Якщо це іменник, давайте подивимося, там він в множині чи він в однині. Якщо це прикметник, давайте подивимося, чи він в якийсь там ступень, в якому він ступені порівняння. Ми можемо взяти до уваги суфікси, префікси і написання якби саме слова. Наприклад, якщо слово написане з великої літери, складається якби з двох слів, написаних з великої літери через дефіс, воно нам, наприклад, схоже на власну назву буде зразу. Якщо це якесь незнайоме слово, яке ми бачимо перший раз, але воно закінчується, наприклад, на eyes, там ми можемо припустити, що це дієслово, тому що воно у нас схоже на дієслово. Різні ознаки можна використовувати. І в результаті що? Ну, от у нас є речення, наприклад, chewy we're home, так? Відоме речення. І якщо ми хочемо класифікувати слово home, тобто віднести його до якогось тегу, у нас є два варіанти, або це іменник, або це прислівник. Насправді воно ще може бути дієсловом, якби слово саме home. Ось, ми якби на вхід ми маємо отримати таке речення з усією інформацією, з усіма ознаками, які ми тут проговорили, а на вихід ми маємо отримати якби клас цього слова, так? Тобто приблизно так алгоритм класифікації ми будемо будувати. Слово? Якого слова? Home. Наприклад, ми визначаємо для слова home, так, клас. Ось. Це якщо ми підійдемо до цієї задачі з боку класифікації. А ми можемо підійти до цієї задачі з іншого боку, з такого хардкорно-лінгвістичного боку. Ми можемо підійти до цього з боку sequence labeling. Тобто, ось у нас на вхід є стрічка слів, а на вихід ми хочемо отримати стрічку тегів. Ну, тобто, список тегів, список слів, список тегів. Ось, якщо ви помітили, то між попереднім слайдом і цим слайдом не сильно щось помінялося, так? Що змінилося? Output. Так, змінився output, бо змінилася сама постановка задачі. Тобто, сама постановка задачі звучить не як ми призначаємо якомусь, категоризуємо певне слово, так, відносимо до його до якогось класу. А ми хочемо отримати список тегів частиномовних, які є найбільш ймовірним для цього речення. Отак. Так? Питання, як це зробити? От.
Розглянемо такий один класичний алгоритм у опрацюванні природного мови, опрацюванні природної мови, який називається приховані моделі Маркова. Ось, приховані моделі Маркова історично почали використовувати для text-to-speech, для от генерації мови. Ось, так само, Марков – це такий російський математик, відомий був, був такий дуже цікавий дядечко. Наприклад, з ним пов'язаний такий інцидент, що коли Льва Толстого відлучили від церкви, Марков сказав такий: «Ах так, мене теж відлучить». І церква така: «Ок». І відлучили його від церкви. Ось, кумедний такий дядечко був. І ми зараз використаємо його алгоритм для того, щоб знайти найімовірнішу послідовність тегів для нашого речення, от для цього «Chewy we're home». Що ми будемо використовувати? Значить, у нас точно є оце от літера «Т», це у нас список тегів, тобто список оці всі 44 теги, які ми визначили. Це вже формально у нас є краса. У нас є «В», це є словник нашої мови. Він тут просто тому, що я далі буду його використовувати, що певне слово входить до нашої мови, так? Ікси і ігреки. Ікси – це є спостереження, ігреки – це є стан. Ікс – це є наше речення. Ми його маємо, це є наше спостереження. Ігрек – це є, ігреками будуть усі можливі комбінації тегів, так, яким може відповідати наше речення. І нам треба знайти, зараз я поясню, я бачу ці брови. Так. Зараз покажу на слайді далі. Ось, і у нас є якби набори, значить, у нас є речення, оце от від x1 до n, от x це є наш словник, так? Тобто речення, яке складається зі слів, які належать нашій мові, так? Ось. І y це у нас типу списки тегів, так? От у нас можуть бути, ми можемо це речення протегувати по одному, по другому, по третьому, по четвертому, як ми бачили з цих неоднозначних випадків, так? І нам треба знайти, який випадок найімовірніший. Ціле речення x1, xn це від першого слова до останнього слова, це просто окремі слова в реченні. Так. Але а от ігреки це є просто кожен ігрек це окремий набір. Ні. Кожен ігрек це так само окремий тег, так? Але у нас буде багато таких пар. Пар такі я. Так. Буде багато таких пар. Гаразд. Отже, дивимося на наше речення. У нас є «Chewy we're home», і ми його можемо по-різному протегувати. І так. Тобто «Chewy» може бути жувачка. Тому це може бути просто іменник в однині. Це те, що NN тут. А Чуві може бути якби власна назва, так? Це наш чубака. Відповідно, тут буде власна назва в однині. Ось, home може бути прислівником, може бути іменником, може бути дієсловом. Відповідно, у нас є багато-багато різних комбінацій. Ось, і наша мета – знайти комбінацію речення, набір тегів, яка буде мати найбільшу ймовірність. Так? Задача зрозуміла? Чи є питання? Кажи. В мене є одне питання. Ну, цей текст, корпус, з яким ми працюємо, він вже пройшов ручну обробку. Так. Позначили, що, ну, але якщо він пройшов ручну обробку, то ми вже знаємо, що фом це іменник. Або... Це ми хочемо побудувати машинку, яка буде це робити автоматично, а такого, саме такого речення у нас в корпусі нема. Ага, тобто це речення, ну я питаю, чи воно пройшло, тобто це речення не пройшло. Це речення не пройшло, так, це, яке ми розглядаємо, не пройшло. Нам треба побудувати алгоритм, який навчиться на тих реченнях, які пройшли ручну обробку, і буде працювати добре на реченнях, які не пройшли ручну обробку. Але ага. У нас є якась заздалегідь відома, ну, от home, воно може бути в певному, якби, рамках, але не може бути, наприклад, артиклем або вигуком. Так. Ну, тобто у нас є такі правки. Ну, зараз немає, але я через кілька слайдів дойду. Звідки ми це візьмемо, так. Але, ну, може я, якби, неправильно думав, хіба це ігреки, набори можливих комбінацій, ну, це хіба не факторіали, ну, типу, кількість слів. Ми до цього зараз дійдемо. Це дуже багато, правильно. Правильно, ми це зараз простимо, не переживайте. Я запереживав, що це пропаче. Як машина, ну ми такі теги підбирали, в принципі, живі люди до тих слів. А тут ми маємо слово, де не підібрані, як машина, і теги. Так ми про це й говоримо, я вам зараз розкажу. Я зараз розкажу, як машина вибере. Значить, задача зрозуміла, так? От, власне, задача. Йдемо далі. Для того, щоб вирішити цю задачу, як ви вже розумієте, у нас буде дуже багато комбінацій. Всі ці комбінації перебирати нам не хочеться. Тим більше, якщо брати, якщо, наприклад, дивитися там на оцей же тег для слова home, то за теорією ймовірності він буде залежати від всього, що йшло перед ним. Так? І відповідно нам треба дуже-дуже багато даних зібрати. А з n-грамами, ну от n-грами це ми власне послідовності будемо збирати, їхні кількості, їхні частоти, те, що я згадувала, які нам тут допоможуть. З n-грамами така штука, що якщо ти збираєш n-грами, які довші, ніж 5 елементів, це виходить дуже-дуже-дуже велика база даних, яку нема де збирати, яку нема де тримати, до якої тяжко запитуватися і так далі. Тобто задача стає просто нереальних масштабів, бо комбінацій дуже багато, і ще й n-грами такої довжини не позбираєш. То... А воно буде розрічена n-грама.
Тепер попробуємо її спростити. Застосовуємо у цьому алгоритмі прихованих моделей Маркова два спрощення, два припущення. Перше припущення – це припущення Маркова. Воно звучить так. Майбутнє не залежить від минулого, а залежить тільки від теперішнього. Прикольно, правда? Просто з дуже короткою кореляцією процесу. Я сподіваюся, що я зрозуміла, що ви сказали, то я повторю зараз трошки по-іншому. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, триграмну модель Маркова, зараз будемо будувати, то ми будемо припускати, що наступне слово, наступний тег, тег наступного слова, залежить не від усього ряду, який був від початку речення, а лише від двох попередніх. Ну, але є, наприклад, та ж німецька мова, де «фазіх», потім ще «шматок», потім «анзунер». Нормально, нормально. В англійській так само є далекі залежності, ми про це будемо говорити. Ось, тобто, це наше перше припущення. Ми не хочемо опрацьовувати якби все-все-все речення. Ми кажемо, що наступний текст залежить тільки от від теперішнього, але ми от візьмемо триграмну модель і візьмемо там ще один збоку, ось, і скажемо, що тільки від двох тегів залежить наступний тег. І друге припущення – припущення незалежності. Незалежності. Так. Припущення незалежності полягає в тому, що стан оцього x і того, x і це одне слово в реченні якесь, якщо ви пам'ятаєте, залежить тільки від значення y і того, тобто від тега цього слова в реченні. І взагалі не залежить від усіх попередніх спостережень і станів. Що нам це дає? Якщо ми повернемося до нашого цього речення, це нам скаже, що передбачення оцього тега для слова home залежить тільки від двох попередніх тегів, це є перше припущення Маркова, і від самого слова. Це є друге припущення незалежності. Так? Спростили задачу вже. Тепер ми будемо вже не всі комбінації брати, а комбінації по трійках. Ну нам це не сильно помогло в плані computational, тому йдемо далі. Так, спочатку розберемо те, що означають ці штуки, а тоді підемо далі. Секунду. Там все буде зрозуміло, я сподіваюся. Якщо вам десь на якомусь слайді щось не зрозуміло, ви краще кажіть. Це не дуже м'який. Спокійно. Отже, так, попробуй підійти до цього м'якше. Значить, зрозуміло два припущення. Нам тепер треба зрозуміти, як порахувати оце перше припущення, що воно нам дає, як порахувати цю ймовірність, так? Що ймовірність оцього тега за умови двох попередніх. І як нам порахувати другу ймовірність, ймовірність цього тега за умови слова. Це от будуть дві штуки, які ми порахуємо. Тому спокійно. Значить, це наше речення від x1 до xn. Це послідовність тегів від y1 до y, там, n плюс 1, потім поясню чому, тому що ми ще там текст закінчення візьмемо. Ось, і в нас тут є дві штуки, значить Q і E. І ми будемо все перемножувати. Оце от літера P велика каже, що ми все будемо перемножувати. Що ми будемо перемножувати? Значить, наше Q – це є, власне, припущення Маркова. Тобто, ймовірність оцього тега S після тегів UV. Тобто, у нас є перші два теги – це UV і ймовірність того тега S. Так? Це є перша штука. Ми її просто формалізували і отак записали. Друга штука, ось ми її позначили літерою E. Тобто, ймовірність того, що спостереження X, тобто наше слово, іде з тегом S. Тобто те ж саме, що було на попередньому слайді, просто в формулах. Зрозуміло всім? Так. І все, що нам треба зробити, це пройтися по реченню, позбирати оці ймовірності для кожного тега і перемножити їх. Так. Мікропитання. А ці ймовірності для мови, вони, ну, скажімо, є просто залежність автора, напевно, ну, тобто стиль письма і якесь там компонування слів, але взагалі немає залежності притаманної у цілій мові? Зазвичай просто збирається дуже великий корпус, який буде жанрово різноманітний для того, щоб покрити такі випадки. Ось, якщо задача дуже жанрово специфічна, то є смисл збирати корпус так само жанрово специфічний, його маркувати і тоді до нього визначати частини мови. Але тому що ймовірності будуть зовсім інші. А якщо братись, ну, за задачу, скажімо, не дуже підготовленим, то ці коефіцієнти вони... Берете Браун. В Брауні є кілька жанрів. От. І він відповідно буде мати, буде покривати, буде показувати загальну температуру по палаті і все. Таке. Добре, значить, з формулою розібралися, нікому не страшно вже? Нікому не страшно? Добре, йдемо далі. Страшно? Ні? Добре. Йдемо далі. Значить, нам їх треба поперемножувати. Як ми будемо ці ймовірності самі шукати, так? Отже, нам потрібно, виходить, спочатку ймовірність тега S після тегів UV. Ми це дуже просто порахуємо, порахуємо, скільки разів у нас в корпусі зустрічалися послідовність UVS, і поділимо на те, скільки разів зустрічалася послідовність UV. Знову ж таки, у нас є великий корпус, який промаркований вручну. Ви пам'ятаєте слово тег, ми можемо самі послідовності тегів цього корпусу взяти і порахувати такі кількості, правильно? Правильно, окей. Всі ще живі, добре, ніхто не загубився. Далі, як ми порахуємо оцю другу ймовірність? Знову ж таки, ми порахуємо, скільки разів це слово зустрілося з цим тегом, і порахуємо, скільки разів цей тег взагалі зустрівся в корпусі, і поділимо одне на друге. Теж нічого страшного, правильно? Чи то так вже не впевнено правильно, добре, правильно. Гаразд, молодці. Давайте попробуємо тепер на практиці. Ось ці три формули, які ви бачили.
Як нам тепер порахувати ймовірність цієї послідовності тегів з цією послідовністю слів? Хто підніме руку і дістане пакетик в кінці? Ну, ймовірність, якщо ми подивимося, наприклад, на we. Ймовірність, що воно зустрічається перед NP, перед початком речення, що перед ним зустрічається NP, початок речення. Ну то чи кома є, воно теж важливо. Напевно, підраховуємо всі ті комбінації, всі отакі, як зустрічаються ті пари. Малюємо. Ось у нас є ймовірність, оце от перший кусочок, це у нас є ймовірність того, що PRP йде після NP, кома. Ось ділить поділена, ну відповідно кількість разів, що PRP йшла після NNP, кома, поділена на кількість разів, ми бачили NNP, кому. Так? Далі помножили на, якщо ми йдемо далі от по тегах, на те, що VBP йшло після, іде після кома PRP. Далі помножили на те, що RB йде після PRP VBP. Далі помножили на те, що там кома, крапка йде далі. І далі от нижче у нас йдуть ймовірності, власне, вже по словах, за другим припущенням. Тобто, яка ймовірність, що чуві має бути промаркований як NNP, яка ймовірність, що кома як кома, і так далі, і так далі. Перемножили. У нас є тут одна проблемка. Що ми робимо з першим словом в реченні? У нас ж перед ним нема двох попередніх тегів, так? Правильно, додаємо два умовні символи. Так, додаємо два умовні символи початку, от, і просто додаємо якби такі ймовірності. І додаємо один символ кінця. Символів кінця можемо додати тільки один, тому що далі ми після нього точно знаємо, що вже кінець. Так? І нам рахувати не треба, і ми можемо ймовірність двох останніх тегів вже передбачити разом. Ось. Але з цим всім обчисленням, як уже згадали раніше, є багато проблем. Точніше, ну не багато, а дві. Не знаю, дві це багато чи ні. Перша проблема. Якщо ми будемо перераховувати усі послідовності все ж таки у такому навіть розкладі, якщо ми будемо трійками йти, їх є дуже багато. Тобто їх є кількість наших тегів, у цих 44, в степені n, тобто в степені, скільки у нас є слів в реченні. А це, якщо ми візьмемо це речення на 6 токенів, оце chewy we're home, і візьмемо ці 44 теги, це виходить дуже багато. Я взяла калькулятор, порахувала. Що ми можемо з цим зробити? По-перше, як вже казалося раніше, ми можемо для кожного слова отримати якось усі частини мови, якому воно може належати. Ну, тобто вже лінгвісти працюють так багато років над різними мовами, вже такого ресурсу нема. На щастя, такий ресурс є, ми можемо його якби використати, а просто якщо слово у нас не входить в цей словник, і ми про нього нічого не знаємо, тоді ми для нього можемо перебирати там вже всі можливі 44 теги. Так? А друге, що ми можемо зробити, це коли ми будемо перебирати ці комбінації, як ви розумієте, багато з них будуть однаковими. І ми будемо рахувати те саме по колу, те саме щоразу на кожній комбінації. Тому ми можемо використати якесь динамічне програмування і по дорозі запам'ятовувати те, що ми вже порахували. Так? Відповідно, так у нас задача спроститься. Хто знайомий з динамічним програмуванням? Окей, слабо, добре. Будемо пояснювати на пальцях. Не переживайте. Ми підемо, візьмемо такий алгоритм, який називається алгоритм Вітербі. Вітербі – це такий дядечко з Італії родом, який живе в Штатах. Він все ще живий, йому щось 80 з копійками років. І він, власне, найбільше відомий оцим алгоритмом Вітербі. Таке. Дядечко дуже розумний. Так, отже, основна мета – це є запам'ятовувати наші попередні рішення. А як ми це будемо робити? Якщо ми порахували, наприклад, що тут найімовірніший тег NNP, так, ми його запам'ятали. Далі ми рахуємо вже з урахуванням, тобто далі ми коли будемо інші, ми не перебираємо кожну комбінацію по порядку, а ми перебираємо якби в кожній триграмі усі можливі якби тут теги. Перебрали, порахували, молодці. Далі перейшли далі на наступну триграму, так, перебрали одну комбінацію, перейшли. Перейшли на наступну триграму, порахували якби комбінацію, перейшли. В такому випадку ми будемо йти лінійно по реченню, тобто проходити кожне слово. Речення ми пройдемо всього один раз. І на кожному слові ми будемо перебирати усі комбінації оцих трійок. Розумієте, так? Ось, таким чином у нас алгоритм вже стає лінійним, тому що ось у нас є оця наша n, це є кількість слів у реченні. І ми просто щоразу будемо кількість тегів в кубі перераховувати. І все. А це вже набагато менше, ніж те, що було на попередньому слайді. Розумієте приблизно, ні? Тобто ми будемо не кожну комбінацію перебирати, а один раз будемо йти по реченню і перебирати трійки всі комбінації трійок. Ось, а якщо ми ще й застосуємо інформацію про те, що у нас є в словнику, що у нас є якби слово і до кожного слова є набір тегів, то найбільше, наприклад, за тим словником, який я буду використовувати, вам його покажу, для одного слова є найбільше 8 можливих тегів. Тобто ми ще скоротили якби оце число.
В найгіршому випадку в нас все ще буде n на t в кубі, тому що якщо в нас попадається речення зі словами, і ми жодного з тих слів не знаємо, то все ще в нас буде якби така складність, а ну, воно не особливо впливає. Так. Далі воно все зрозуміло. От початок речення s, s і чулі. Так. Відповідно, вибір між NNP і N буде дуже сильно залежати від того, який словник ми взяли. Ми можемо зробити помилку вже на першому слові і далі закопатись дуже сильно. А ми не будемо визначати якби теги по дорозі. Ми спочатку порахуємо вірності, а потім ми зробимо бекпойнтером, ми прийдемося назад, і у тебе ще буде інформація про ці ймовірності, про чуві з комою, із S, про чуві, кома, we і так далі. Тобто ми не приймаємо рішення зразу. Ми спочатку порахуємо всі ймовірності, а тоді будемо йти задом наперед і враховувати, який найпопулярніший тег буде. Приблизно так. Ось, добре. І друга проблема. У нас же ж можуть бути нульові ймовірності. А чому вони можуть виникати? Бо їх не було в корпусі, все дуже просто. Ну, тобто, у нас є якась послідовність тегів, яку ми хочемо перебрати і ну, знайти, ймовірно вона чи ні. А її в корпусі не було. І виходить, що ми ну, нуль ділимо на нуль і все. Треба щось з цим робити. Для цього у комп'ютерній лінгвістиці придумали використовувати алгоритми згладження. Ось. Такі от три найпопулярніші. Перший називається add-one. Ми просто беремо і прикидаємося, що будь-яку послідовність ми бачили мінімум ще один раз. Так у нас нулі вже позникали, але такий підхід, він не рекомендовано його використовувати, тому що він дуже викривляє реальні цифри. Ми його використаємо, тому що його дуже легко втілити, тому що мені буде його просто пояснити в коді. А якщо я почала втілювати якби другі два і побачила, що ну, якби доволі складно просто піде по коду розбиратися. Ось, але зазвичай це horrible choice і не використовуйте його. От. Тим не менш, він допомагає якби, забрати цю проблему з нулями. Другий алгоритм згладження – це алгоритм Гуда-Тюрінга. Він нам говорить про те, що якщо ми бачили, наприклад, якщо в нас є якісь послідовності, які ми бачили, наприклад, 10 разів, то давайте ми будемо прикидатися, що це ті самі цифри, які ми бачили 11 разів. Ось. Тобто ми так беремо і все зсуваємо знову ж таки на один, але вже не по кількісних характеристиках, так? А по характеристиках того, скільки у нас було слів, наприклад, які ми бачили, чи послідовності, які ми бачили там рівно 10 чи рівно 11 разів. Проблема з цим алгоритмом в тому, що коли ви доходите там до великих чисел чи до маленьких чисел так само, не завжди якби є наступний. Тобто, якщо в нас є якісь послідовності, які ми бачили 199 разів, не факт, що в нас є послідовності, які ми бачили 200 разів. І питання просто, що робити з такою дірою якби ваших даних і як її закривати. Є багато методів, як їх закривати. Ось, про це можна багато почитати і погратися з цим. Ось, третій алгоритм Кнез-Реней німці придумали. Якщо ми беремо, наприклад, триграми якісь, і в нас триграми повертають нулі, а давайте ми тоді подивимося, що нам повернуть біграми. А якщо нам біграми повернуть нулі, давайте ми подивимося на те, що нам повернуть юніграми. Ну і далі знову виникає проблема, а якщо у нас юніграми повертають нулі, ну і в цьому випадку вже можна використовувати якісь простіші зладження. Ось, ну оцей от нижній алгоритм, напевно, найчастіше використовують. А ми з вами от подивимося на цей add one. Так, а тепер всі прокинулися. І подивимося на те, як цю штуку запрограмувати. Яйця Пашот. Я дуже сподіваюся, що буде добре видно. Добре видно? Так краще. А? Так краще. Ніж було щойно. Ще раз, що? Це Presentation Mode стандартний, і він не робить Command Plus, на жаль. Вибачте. Пальцями слайд. Таке. Так. Ну, так, постараємося попроходитися по цьому. Давайте я вам спочатку покажу простіше дані, з якими ми працюємо, просто щоб ви розуміли, що це ті самі дані, про які вам розповідала. Так буде краще. Отже, ось у нас є, наприклад. Звісно, що все ясно. Ось у нас є, наприклад, корпус, так, промаркований вручну. Це от корпус Браун, він має тут приблизно 450 тисяч слів я взяла, ну так, щоб можна було щось показати. Ось, ну тобто бачите всюди слово, частина мови, тут питань, напевно, нема. Правда? Нема. Добре. Далі. Другий ресурс, який ми можемо використати. Пам-пам-пам. Зараз.
Він довго думає. Ось, це є, власне, всі набори токенів і тегів, які можуть цим токенам належати. Ось, якщо ми знайдемо тут слово home, наприклад, так? Ось, то ви побачите, що home може бути там прикметником, іменником, прислівником, дієсловом в інфінітиві і в теперішньому часі. Це ось. На основі Брауна? Ні, це не на основі Брауна, це можна розпасити такий ресурс, який називається Вікшенері. Хто не бачив Вікшенері, просто безцінний ресурс для лінгвістів, там є дуже багато мов, і для кожної мови там є визначення, для кожної мови там є граматичні характеристики набору слів для цієї мови. Його доволі легко парсити, сміття там є, звісно, але сміття у всіх ресурсах є, це якби робота наша його чистити так само. Ось, і от з нього можна витягнути такий словничок, наприклад, який нам вже якби спростить задачу. Окей, добре. До цього питання є? Так само нема питань, я сподіваюся. А, ну добре, так. Зараз хвилиночку. Ось. Ще у нас є набір тегів, ну тих самих 44, щоб ми їх окремо не шукали. Зараз я тільки. Ладно, все. Так, тепер йдемо дивитися по коду. Отже, ось у нас є, спочатку прочитаємо якби всі дані, що нам треба. У нас є цей файлик brown.pos, де власне промаркований протегований корпус. Є список тегів, цих 44 штуки. Є комбінації слово тег, тобто витягнуті зі словника. Прочитали, поділили там. Прошу? Ні. Все добре? Добре. Це той, хто хотів вікно вилазити, я пам'ятаю. Тут ми просто прочитали якби всі рядочки, я їх трошки пошафлила, тому що Браун, він йде по жанрах. От, і якщо взяти там просто відрізати шматок текстових даних, то вони будуть конкретно належати одному жанру і вже буде трохи нечесно. Тому всі рядочки перемішані, виділили, що тестова частина у нас буде, наприклад, 10% займати, і собі виділили дві змінні, які test data і train data називаються. То все зрозуміло? Все зрозуміло. Так, тут не повинно бути нічого складного. Далі прочитали собі окремо список наших тегів, щоб він просто був скінченний, десь в одній змінні лежав. І прочитали в словничок. Словничок буде називатися word tags. Ключем є слово, значенням йде список усіх тегів, які це слово може мати. Так, йдемо далі. Далі те, що нам потрібно для втілення цього алгоритму, це поназбирувати n-грамів з нашого трейнсету. Значить, створили собі змінну, яка буде називатися n-grams, і в неї будемо складати усі наші три грами, так? Тобто послідовності з трьох тегів, b-грами послідовності з двох тегів, і будемо складати ймовірність кожного якби окремого тегу, тобто кількість, скільки разів вживався кожен окремий тег, і комбінація тег слова, скільки разів вживалося. Це якби все, що нам потрібно для нашої формули. Ось, так само тут окрема змінна є, яка називається total bigrams, вона нам потрібна власне для цього згладження, про яке я говорила. Тому що коли ми будемо плюс один додавати до кожної послідовності, яку ми жодного разу не бачили, до нулів, нам потрібно буде ще поділити, нам потрібно буде наш чисельник знаменник. Знаменник додати до якби загальної кількості біграмів для того, щоб значення було врівноважене, що називається. Отже, дивимося, як ми збираємо ці n-грами. Ідемо по кожному реченню у наших тренувальних даних, ділимо це речення, тобто зчитуємо для того, щоб воно було в такому форматі. Це у нас буде список кортежів. Так? Кортежі складаються з двох елементів. Перший елемент – слово, другий елемент – тег. Це те, що ми просто поділили по пробілах, а тоді по нижніх підкресленнях. Далі збираємо. Якщо ми на першому слові стоїмо, то у нас тут стоїть така заглушечка, давайте додамо n-граму про те, що це початок речення, і оце от перший тег. Так? Тобто нам треба, ми так зможемо почислити ймовірність першого тегу. Ось, якщо у нас якби друге слово, то ми додаємо count, що це у нас каунт про те, що в нас є перший тег початку, тоді там якби нульовий і тоді от власне перший. Ось. А в іншому випадку для всіх інших ми просто рахуємо послідовності стрійок. Тут, в принципі, зрозуміло? Зрозуміло? Зрозуміло. Добре. Йдемо далі. Далі нам потрібно, це ми зібрали статистику по триграмах і біграмах. Далі нам потрібно зібрати статистику слова тег. Ну от зібрали, просто додали якби саме значення тегу плюс один і тег плюс слово, теж там збільшили на одиничку, зібрали. Ось,
Так само нам потрібно знати, що робити щось з кінцем речення. В кінці речення у нас є цей от символ закінчення речення. І ми так само хочемо зібрати триграми, які будуть в себе включати це закінчення речення. Тому додаємо ще такий каунт на кожному випадку, коли ми закінчуємо речення. От ми по реченню пройшлися, так от в цьому циклі, і в кінці з циклу вийшли, додали ще якби ймовірності для того, щоб запам'ятати, можна було обчислювати, додали ще каунти, щоб можна було обчислювати ймовірності послідовності тегів в кінці речення. Отак правильно. Ось, наприклад, що ми так порахували? Значить, зараз я от запущу, і ми побачимо, там, скільки разів лав зустрічається, наприклад, як іменник. Це ми ліземо в енграми і шукаємо лав, нижнє підкреслення, іменник. Це те, що ми порахували. Скільки разів лав як дієслово. Далі ми можемо порахувати, скільки прикметників і прислівників у нас взагалі є в корпусі. Взяли count JJ, це є тег для прикметника, JJR – прикметник в вищому ступені порівняння, JJS – прикметник в найвищому ступені порівняння. Додали все докупи, зараз побачимо, скільки їх там є. Те саме з прислівниками. Ось там послідовності ми можемо теж пошукати. Тобто, скільки разів прийменник і визначник йшли разом, скільки разів прийменник, визначник, іменник. Так? Ось. Я вам тут кусочок покажу. Це нижче ще не дивіться, це ми подивимося потім. Ось, цю частинку дивимося. Тобто, іменник, як лав, як іменник зустрівся 81 раз, лав, як дієслово 30 разів, там є 25 тисяч прикметників, 22 тисячі прислівників і так далі. Тобто, ми це все позбирали на корпусі. Єп? Єп. Йдемо далі. Тепер пишемо самого Маркова. Для самого Маркова у нас тут є, от, власне, дві функції. Перша функція простенька – дістати теги для нашого слова. Значить, що ми дивимося? Слово у нас взагалі може писатися з великої літери і з малої літери. Інколи з великої літери – це власна назва, і нам не потрібно відповідно шукати теги для малої літери. Але слово може писатися з великої літери з багатьох причин. Наприклад, воно йде на початку речення, або може кожне слово в реченні з великої літери написано, а може воно йде після лапок, а може автор хотів якби зробити якісь наголоси, тому він взагалі все слово капсом написав і так далі. Тому нам є смисл пошукати в нашому словничку, де в нас є слово і набори тегів. Чи є теги для цього слова, чи є теги для цього слова, якщо ми його зменшимо до нижнього регістру. І у випадку, якщо немає ні того, ні другого, повернути просто весь набір тегів, всі 44 штуки будемо перебирати. Окей, це зрозуміло? Зрозуміло. Добре, йдемо далі. Ось. Тепер, власне, тегуємо. Ось наші якби probabilities, які ми будемо обчислювати, власне, за алгоритмом Вітербі. Ми сюди зразу додаємо ймовірність того, що от при мінус першій позиції, я вам поясню, що це означає. Значить, це означає, що на мінус першій позиції ймовірність отакої послідовності біграми. Тобто, ймовірність того, що у реченні на мінус першій позиції послідовність буде SS, у нас одиниці, тому що кожне речення у нас з цього починається. Ми далі будемо перевикористовувати цю інформацію. Окей? Далі, ми зробили такий placeholder для такої штуки, як backpointer. Коли ми дійдемо, порахуємо всі ймовірності всіх триграм до кінця речення, після того ми захочемо йти з кінця речення назад до початку і записувати кудись найімовірніші теги. Ось. Ми будемо сюди записувати варіанти, з яких ми будемо вибирати найімовірніші теги. Ось, далі у нас є довжина речення, просто так, аби було N, щоб її не переписувати і так далі. Тепер йдемо, власне, по реченню. Тобто алгоритм у нас лінійний, ми йдемо від початку речення до кінця просто. Що ми робимо? Значить, спочатку визначаємо в нашій триграмі, триграма це у нас буде там WUV, ось якісь ймовірні теги. Тобто, якщо ми на початку речення, то першим елементом може бути тільки початок, другим елементом може бути тільки початок. Ну, записали. Якщо ми там перейшли вже на наступне слово, то перший елемент може бути тільки початок, другий елемент – це вже можуть бути якісь теги для цього от слова. Ну і в іншому випадку, відповідно, там дістали теги для першого слова, дістали теги для другого слова в цій біграмі. Йдемо далі. Тепер отут проходимося. Ми проходимося по всіх комбінаціях оцих триграм і запам'ятовуємо тег з максимальною ймовірністю. Так? Тобто ми виходить, що у нас є триграма, наприклад, ми перебираємо оці от перші два теги і перебираємо третій тег і запам'ятовуємо найімовірніший оцей от третій тег. Тобто запам'ятовуємо комбінацію з найбільшою ймовірністю і запам'ятовуємо, який вийшов той третій тег при цій комбінації. Приблизно так. Зрозуміло? Не сильно. Буду старатися так. Отже, як ми це робимо? Тупе питання. Давай. Це не багато чого є з коробки.
Я так розумію, що це дуже універсальна річ. Ти хотіла це нам показати, просто щоб, ну, щоб ми розуміли, як це під капотом працює. Ну, справді в кого нема скоробки. В смислі, прихованих моделей Марко? Ну, втілення є, звісно, але ну, в Python стандартного нема. Чи ти про що? Не, ну, стандартний. Що? Ну, ліби є, а сторонні, звичайно. Ну, сторонні є ліби, так. Ну, таке, для оцих цих штук є якби сторонні ліби. Це просто, я думаю, що може бути цікаво ну, поковиряти, як воно працює. Таке. Так, йдемо далі. Отже. Ось ми створили змінні для максимальної ймовірності для максимального тегу. Вони спочатку дорівнюють мінус 1 і 0. Пройшлися, порахували. Отут у нас є згладження. Ви бачите, що тут додається одиничка, тут додається словник. Це є, власне, наші формули. Тобто, ось у нас є кількість, скільки разів зустрілося WUV, скільки разів зустрілося WU. Тут ми додали одиничку, а до якби, нижньої частини ми додали, власне, кількість біграм. Яку ми там порахували. І все. Тобто тут ті самі дві формули, які ви дивилися, бачили на слайдах, і з тим самим згладженням, про яке я казала. Ось, якщо ми знайшли якби, значення, яке вже більше, ніж наша поточна максимум probability, то ми, відповідно, її переприсвоїли і запам'ятали. Ось. Далі окремий кусочок, окремий блок коду, який рахує фінальний final score at the end of the sentence, тобто нам окремо треба ще з оцим от slash s, стегом, який закінчує речення, порахувати ті самі каунти. І після того ми вже беремо і рахуємо наші most probable tags. Значить, ми йдемо по цьому бекпойнтеру, який ми запам'ятовували, де в нас були, власне, ймовірності. У нас теж була позиція, максимальні теги ми запам'ятовували, і ми дивимося. Отже, ми дійшли до кінця речення, ми знайшли якби, оці два теги, які найбільш ймовірні, ну і далі ми знаємо, що це кінець. І далі, використовуючи ці два найімовірніші теги, ми пересунулися на один крок вліво, ми знаємо, і ми шукаємо тег, якби, який йде вже зліва, з, який дає найбільшу ймовірність для цієї комбінації біграм. Це відповідає на твоє питання, Тарас, типу, як ми, чому воно не викривлюється. А може відбутися поступова деградація? Ми ж йдемо бекпойнтером, остання програма має там дуже високий. Наступна триграма з цією біграмою взята з останньої триграми, вона вже має нижчий, або вона найвища серед них. Наступна ще нижчі. І так ми сходимо донизу поступово. Ну, цікавий випадок, я би сказала, що він малоймовірний. В житті такого просто не буває, то скажи так. Так, обернули задом наперед, і от випишемо, якби, речення саме, скільки комбінацій нам довелося пройти. І так само, відповідно, найбільший, найімовірніший список тегів. Ось, тепер, якщо використати оці приховані моделі Маркова, ось на наших реченнях я вам покажу, що відбулося. Значить, ось наше речення «We're home», наприклад, без чуви чогось, не знаю чого. Ось, відповідно, ми вже пройшли, ми прорахували всього-навсього 13 комбінацій на цьому реченні. І ось, що нам видала наша моделька Маркова, яка отак от просто написана, що це у нас є займенник, дієслово і прислівник. Тобто, home вже не є іменником, ми бачимо, це класно, не є дієсловом. Далі, наприклад, she charged off to the bedroom. Тут у нас вже є помилка. She у нас є займенником, це добре. Charged – дієслово в минулому часі, все добре. Далі у нас іде off. Off взагалі мало би бути тут часткою, так? Тому що charged off – це у нас є фразові дієслова. Це класична помилка, яку роблять практично всі морфологічні аналізатори, оці part of speech taggers, тому що off частіше використовується як прислівник. І так само в маркуваннях, в ручному маркуванні самого корпусу є дуже багато розбіжностей. Дехто з анотувальників маркував в такі випадки як частки, дехто маркував як прислівники. Тому, відповідно, тегери помиляються. Далі у нас є to the bedroom, це прийменник, визначник, іменник в множині, to the bedrooms, і крапка в кінці. Other countries, some of which I visited last month, have similar needs. Ось, тут, наприклад, є таке словик needs, воно дуже часто, тегери помиляються в ньому. Тут нормально от, іменник в множині. Там other countries маємо прикметник, іменник в множині. Some of which маємо determiner. Of – це у нас, відповідно, прийменник. Which – це у нас оцей WH теги, так використали тут. I visited last month і так далі. Ось. Так само я сюди додала улюблене речення дядька Хомського – colorless green ideas sleep furiously. Навіть якщо, відповідно, речення якби смислу має мало, так? Це... Прошу? Якщо немає смислу, то
Так, воно все одно має структуру. Це, власне, була і ідея Хомського, що хоча речення смислу немає, воно все одно має структуру, і ми все одно можемо для нього визначити частини мови. І хоча в нашому корпусі якби не було послідовності таких слів, так? Тобто в жодному корпусі ви не знайдете оцього green ideas, або що ideas sleep, або що вони sleep furiously. Такий алгоритм дозволяє, наприклад, правильно протегувати це речення. Ось, і у нас є colorless прикметник, green прикметник, ideas іменник в множині, sleep дієслово в теперішньому часі, furiously прислівник. Ось. Далі, якщо ми візьмемо наші неоднозначні кейси. Отут є це all you need is love, яке ми дивилися, так? Ми бачимо, що love тут іменник. Або maybe I'm amazed at the way you love me all the time. Це був шматок оцього другого конкордансу. Те, що Тарас питав, що це повне речення. Речення. Ось, якщо ми його тут протегуємо, то ми побачимо, що love тут є вже дієсловом. Ось після you, після займенника, так? Протегувалося добре. З металіки приклади були. Never mind the noise you heard. До речі, зверніть увагу, що тут є ще слово mind, яке частіше використовується, напевно, як іменник. Але у цьому випадку він правильно протегував його як дієслово. Так? Ось, маємо тут the voice you heard. Власне, отак, з цієї причини, що ми йдемо спочатку до кінця речення, а потім назад, ми можемо врахувати ці випадки, коли у нас іде іменник з визначником, а отут перед ним точно буде дієслово йти, тобто це вже правий контекст тут визначальний. Ось. Так, ну і that в цьому випадку визначник. Ось that noise, тобто якийсь noise, that noise. Ось, в іншому випадку dreams of war, dreams of liars, dreams of dragons, fires, and of things that will bite. Отут наше that, це вже WHDT, це є штука, яка в нас, це підрядний сполучник, він показує в нас, ну точніше, відносний займенник, але це вже мало важливо. Ось, можемо подивитися на випадки, які навіть люди не можуть розібрати, і подивитися, що машина вирішила. Ось у випадку time flies like an arrow, машина вирішила, що час летить як стріла. Так? Бачимо, що летить у нас VBZ, тобто дієслово. У випадку I saw a duck with a telescope. Тут весело, тому що so у нас таки вийшло іменником в теперішньому часі. Це означає, що? Пиляти, правильно. Тобто, що я пиляю її, але не її, а те, що вона пригинається. Тобто, тут все зовсім погано стало. Це не я пиляю її качку, це я пиляю те, що вона пригинає. У випадку, що she's calculating... Ну, нічого не зроблю, це він сам так побудував. У випадку, що she's calculating, у нас таки віддалася перевага прикметнику, тобто вона розсудлива. Воно може бути замовлено тим, що calculating там... Ви вживалися, наприклад, там з додатком частіше або що. Але ми все одно не враховуємо слова з боку. Так, we watched an Indian dance, тут такий індіанський танець. І more lies ahead, таким він думає, що більше брехні попереду, а не просто більше лежить попереду, бо lies примарковано як брехня. Гаразд. І тут на закінчення, як ми оцінюємо взагалі роботу оцих parts of speech tag-ів? Взагалі використовуються доволі стандартні зазвичай характеристики, такі як там precision recall і f-measure, але у частиномовному розбитті recall не має особливого значення, тому що ми все одно маркуємо кожну частину мови. Тому має значення тільки, власне, accuracy. Як ми це accuracy рахуємо? Значить, ми знову ж таки взяли нашу тестову вибірку цих 10%. Розбили її так, як нам треба, на список кортежів, наприклад. Ось, порахували, скільки разів, в змінну результат записали результати тегування нашого речення. Ось, ну і після того порівняли. Ми порахували, скільки разів ми вгадали, і ми маємо загальну кількість разів. Ну і поділили одне на друге. Ось, якщо, наприклад, згладження не використовувати, а робити заглушку для нулів, то ми отримуємо 78 всього відсотків. Зі згладженням, тут, наприклад, оця імплементація прихованих моделей Маркова отримала вже 87,58. Це маленький корпус, там всього 450 тисяч слів. Це написано за півдня, цей кусочок коду, тобто тут багато нічого нема. І ми вже можемо швидко отримати 87,5 результат. Зараз я договорю, секундочку, це я вже закінчую. Якщо подивитися по статтях, то якщо там сісти і попрацювати і докрутити, взяти більший корпус, зробити краще згладження, наприклад, для цього алгоритму, то можна отримати 95,7%. Ось, вдома на колінці, тобто без особливих потреб і застосувань. Ось, це особливо важливо, якщо ви працюєте з текстами якихось конкретних жанрів, тобто вам не підходять якби загальні моделі, які працюють на загальних ймовірностях, а вам треба свої порахувати. Ось, ну і для там більш складних прихованих моделей Маркова 96,9. Ось, машинне навчання дає приблизно 98. Тому таке. Питання. Власне питання. Як ти 10 тестових відсотків збиралися? Взяла весь корпус пошафлила,
і 10% взяла. Це тільки один раз зробила? Це я тільки один раз зробила, так. У мене часу не було. Взагалі, то, якщо 10%, то треба його 10 разів взяти, щоб були... Ну, кросвалідації я тут не робила, так. І середні не виводила. Це можна зробити. Так, я цього не робила, для цього експерименту не робила, так. Бо тоді ті ймовірності... Ну, середня по палаті все одно вийде плюс-мінус таке. Тут, ну, так. Я, власне, для, та, тобто зрозуміло, що краще взяти там 10 разів по 10 і взяти середнє арифметичне з цього. Там є, в принципі, якихось помилок, таких багів в самому корпусі, що... Теж правда. Неправильно. Гаразд. Є, може, якісь питання до цього алгоритму, коду і так далі? Так. Ви це спеціально не використовували ніяких сторонніх бібліотек? Нічого не використовував спеціально, просто щоб вам показати алгоритм. Так, так. А в реальності є такі бібліотеки? В реальності є бібліотеки для опрацювання природної мови, я їх ще згадаю і покажу теж. Конкретно для цього HMM Crime бібліотека. Що таке ж? HMM Crime конкретно є бібліотека. Ну так. Дуже цікаво було пробувати логарифми насправді брати, бо там написано, що по ймовірності дає мінус 95 степені сото, то хочеться проекснувати суму. Так, valid point. Valid point. Ну, тобто, це такий той solution, що називається, але просто мета вам показати алгоритми у сфері natural language processing, чим займаються комп'ютерні лінгвісти взагалі. Ось, показати, що це можна швидко написати і можна усвідомити, і на основі якби таких знань ви можете будувати багато різних рішень, якби далі. Просто знаючи, що отак от можна оперувати з ймовірностями у мові. Так. Ще питання? Два мікропитання. Чому 10% винесло? Чому 10% тестових даних, а не 100% тестових даних? Ну, треба на що, на чомусь тренувати, ну, треба тренувальну вибірку, на чому ми навчилися, і тестувальну вибірку, на чому ми тепер перевіряємо якість. Так, прошу? Дуже стандартний підхід. Так, це доволі стандартний підхід, тому таке. Нарешті вчимося. А друге мікропитання? Ну, стосовно вірогідностей, що ми 0 на 0 ділимо. Ну, вже не ділимо, ми згладження додали. Так. Ну, про це згладження. Якби я, ну, зрозумів, що це, я, воно виникло ще до того, як про згладження. Чи, ну, чи не можна взяти мінімальну вірогідність, ну, тобто відповідне слово, яке зустрічалось раз, і просто її поділити на 10 і порахувати це за ймовірні слова, які ні разу не зустрічали? Можна. Питання, чи воно буде працювати, ніж кращі алгоритми згладження. Ну, тобто, це так само варіант, як можна згладити. Так. Ось. Ну, можна. Але це, ну, а наскільки хроматима? Ну, це треба перевірити. Я не можу так зразу сказати, треба перевірити. Просто згладжувати ви можете будь-якими способами. Якби мета показати, що от є така проблема, як zero probabilities, треба з цим щось робити. Так? І є, якби, вже класичні алгоритми, які розробили, які там про які статті написали, які показали, що вони працюють. Але у домашніх умовах ви можете різні алгоритми розробляти згладження, і, можливо, вони будуть працювати краще, ніж стандартні для вашої задачі. Ще питання? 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 Нема питань. Добре, ну я сподіваюся, що нема питань, тому що всі все зрозуміли, але навпаки. Гаразд. Для української мови ми якраз працюємо над створенням такого тегеру, поки що нема. Ось, ну, заявляють, що є у двох місцях, в університеті КНУ, де Наталя Петрівна Дерчук – завідувач кафедри, але вони не діляться. От. І друге місце – це бібліотека Вернацького, але там те саме. Joey doesn't share food. Тому такі справи. А є якась бібліотека, яка робить для російської, української на основі психологічного ознаку? Ні. Це така минулого тижня, хтось мені це сказав. Так, ні, ми працюємо над цією бібліотекою з Чаплінським у вільний час. Тобто, але це вже між. Ну, є, ми ж зробили, наприклад, бібліотечку, яка називається NLP UK, там вона працює на словнику великому, який, знову ж таки, наша команда збирала, на 3,5 мільйони словоформ в українській мові, але нема розумінімізації, тобто нема самого алгоритму тегування, тому що нема даних вручну промаркованих. Ось, от дані – це зараз критична штука, тому працюємо над тим, щоб промаркувати дані. Все? Щонайменше на C-Sharp була бібліотечка, яку писав Костянтин Кузнєцов, росіянин. Так, я не знаю. Так, він намагався теж під українською, але він просто в якийсь момент зник. Так, ну те саме, але без... Зник.
Та сама, до речі, та сама, але без розуму. Є для російської мови такий інструмент, який називається Пайморфі. І на минулої весни з розробником цього інструменту Мішою Коробовим ми туди докрутили наш український словник. Оцей на 3,5 мільйони словоформ. Ну, пан Рисін сказав, що він сильно застарів вже за цей рік. Ну так, він вже сильно застарів за цей рік, це правда. Ось. Тому, ну, але знову ж таки, немає розумінімізації. Тобто він повертає всі можливі частини мови для конкретного слова. Тобто ви можете обмежити, але нема на чому вчитися, бо нема корпусів промаркованих вручну. От це основна проблема. Для англійської мови є такі, як я показувала, для української поки що нема. Інструмент є, вулик є. Гаразд. Якщо хочеш, перерву робимо. Робимо перерву? Робимо перерву, добре. Як дехто вже під час перерви зауважив, алгоритми мають менше значення, ніж дані. Так. Зараз я вам, наприклад, показала приховані моделі Маркова. Можна так само тренувати класифікатори за тим першим підходом, про який я розповідала. Але все одно ми будемо використовувати ті самі ознаки, тобто ми будемо використовувати і попередні частини мови, і ймовірності ті самі будемо використовувати в будь-якому випадку. Але дуже велике значення відіграє те, скільки у нас є даних. Що більше у вас буде корпус, то краще у вас буде працювати ваш алгоритм. Ось. Data is 10 times more powerful than algorithms, сказав дуже кльовий дядько, якого звати Пітер Норвік, який працює Director of Research в компанії Google. Ось, а в нього є дуже класна доповідь про unreasonable effectiveness of data. Тут на Ютубі, хто не бачив, подивіться, він дуже цікаво розповідає. Ось, ще про Норвіка я, напевно, два слова сказала, те, що колись я про нього дізналася зі статті, яку він написав. Стаття називалася «Навчіться програмувати за 10 років». Він там розкритикував, власне, ці всі книжки, які, і курси, які кажуть, там, навчіться програмувати за 2 тижні, навчіться програмувати за там, 3 місяці і так далі. От він каже, навчіться програмувати за 10 років, хто не бачив, це, прочитайте цю статтю, вона дуже надихає. Ось, а... А інша штука, за якою цей дядечко ще відомий, ну, крім там курсів, які він на Udacity розробляє, веде, він ще відомий полемікою з Ноамом Хомським, який є батько лінгвістики, якого я показувала раніше. Ось, вони, власне, сперечаються на тему того, як розглядати мову. Норвік каже дані, а Хомський каже формальні граматики, структури і такі різні штуки. Ось, їдемо далі. Тепер ми розглянули один розділ граматики, який називається морфологія. Це ми поговорили про частини мови. Але граматика має ще другий дуже великий і такий захопливий розділ, який називається синтаксис. Тепер ми поговоримо про синтаксис, про структури речення. Так? Отже, наша ціль, знову ж таки, покатегоризувати якось структури речення, частини речення за їхніми функціями і встановити якісь зв'язки між тими частинами речення. Згадуємо знову школу швиденько, так? І Оксана. Згадуємо знову школу. Ми можемо поділити, розбити речення, велике наше речення, на таку штуку, яка англійською називається clause. Клоз перекладають українською як предикативна частина, наприклад. Або кажуть деколи просто лінгвісти клоза, вони не паряться. Ось. Отже, ці клози вони можуть бути головні і можуть бути залежні. Це коли ви ділили речення, наприклад, на два сурядні або на сурядні, основне і складнопідрядне, і так далі, так, в школі. Ми далі там на прикладах подивимося, ви зрозумієте або згадаєте. Далі кожна з тих клоз, її можна поділити ще на шматочки. Вона може мати підмет, може не мати, до речі, деколи, ми подивимося теж на ті, які не мають. Підмет, хто може охарактеризувати, що таке підмет в реченні? Хто хоче пакетик? Це об'єкт, який діє. Так, це хтось, хто робить якусь дію, так? Або щось. Діяч якийсь. Якийсь діяч. Він може бути хтось, може бути щось, незалежно. Від того, чи він істота, чи не істота. Далі у нас може бути присудок. Що таке присудок? Дія. Той сама дія, так. Той сама дія. Далі у цього присудка. Присудок завжди у реченні головний. У будь-якому реченні, у будь-якій предикативній частині головний у нас присудок. Так лінгвісти домовилися ще давним-давно і досі не порушують цього правила. Так. Оцей от присудок він буде керувати підметом, і він буде так само керувати різними додатками. Додатки можуть бути прямі, непрямі, з прийменниками. Ми потім подивимося, які ці додатки можуть бути. Тобто це щось, на що спрямовується дія, так? Цей додаток. Добре. Що у нас ще може бути? Ще у нас може бути така штука, як adverbial modifier. Колись, коли ви вчили українську мову в школі, його називали обставина і підкреслювали штрих-пунктиром.
Бачите, от ви тоді такі були, мама, не хочу робити домашні завдання, а тепер ми на цьому гроші заробляємо з дівчатами. Так, вона мені не знадобиться. На що мені знати, де обставина, на що мені знати, що вона підкреслюється, що тих пунктів. Ну, останнє не треба. Отже, обставина. Тобто, у нас є дія, хтось цю дію виконує, над кимось ця дія виконується, або на когось вона спрямована, і вона виконується ще й за якихось обставин. Тобто це може бути обставина часу, обставина місця, обставина мети якоїсь і так далі. Ось. Далі у нас ще є така штука в англійській граматиці, яка називається комплімент. Означення. Так, означення. Тобто щось, що характеризує якийсь або той же ж додаток, або ту ж дію, або той же ж підмет, або ту ж обставину. Комплементом в англійській мові можна назвати дуже-дуже багато різних штук. Ось, а будь-що, що якби характеризує якби якось частину речення. Так, а тепер практика. У нас є речення. If you want to receive emails about my upcoming shows, then please give me money so I can buy a computer. Хто знає, звідки це? Друзі, правильно. Friends, так. Фібі сиділа, грала на гітарі, і після того, як дограла, каже, хто хоче отримати інформацію про наступні шоу, будь ласка, дайте мені гроші, щоб я купила комп'ютер. User story. Можемо так розглядати. Отже, це у нас є така user story. Скільки, отже, це є речення. У цьому є реченні можна виділити клози, так? Тобто ці предикативні частини. Скільки їх тут є? Три. Три. О, навіть Тарас знає. Добре, їх тут є три. Які? If you want to receive. Ага. Give me money. Це гарна клоза, особливо з твоїх вуст. І you want to receive emails about my upcoming shows, так? Ці предикативні частини зв'язані між собою якимись певними маркерами. Так? От, наприклад, у нас є такий маркер, як if. Це є підрядний сполучник, так? Якщо. Він каже, що оця клоза, оця предикативна частина, вона є підрядною, вона залежить від основної. У нас є основна частина, оце give me money. І у нас є ще одна підрядна, щоб я могла купити комп'ютер. Так? Тобто ще одна підрядна. Тепер в кожній з цих предикативних частин ми можемо визначити ролі, про які ми говорили раніше, так? Ось перший, наприклад, підметом буде хто? You. Так, добре, присудком буде? Want. І далі у нас є оце об'єкт насправді. Тобто я хочу що? Я хочу отримувати імейли. Тобто ви хочете отримувати імейли. Це насправді буде у нас комплемент такий, об'єкт. Об'єкт наш буде. Далі у нас є дієслово, якби отримувати. Отримувати має прямий додаток. Тобто що отримувати? На що спрямовуємо дію? На імейли. Імейли далі у нас є от від імейлів ще один комплемент. Це є about my upcoming shows. Які імейли ми хочемо отримувати? Так? Далі у нас тут є please give me money, речення, в якому нема підмета. Так, підмета нема. Присудок є give. Далі у нас там є ще me і money. Чим є me, чим є money? Додатками. Додатками якими? Неправда. Суря. От мі це у нас. Мані, ні, додатки серйозними не бувають. Серйозними бувають власне клози, або бувають там, якби ці об'єднані серйозним сполучником фрази однорідні. Отже, у нас тут є або не однорідні. Значить, у нас тут є мані, тобто ми даємо що? Це є на що спрямовується об'єкт. Це буде на що спрямовується дія, це буде прямий об'єкт мані. А мі це насправді прихований непрямий об'єкт, тому що ми даємо кому? Give money to me, так? Тобто це є непрямий об'єкт. От, але він просто живе тут без прийменника. От. От таких структур в англійській мові є доволі обмежена кількість, ну, може штук там 50, може до сотні. Там bake somebody a cake. Це у нас так само буде cake, це буде прямий додаток, somebody це кому, це відповідно буде непрямий додаток. Далі у нас є I can buy a computer. Відповідно я буде підметом, buy буде там присудком, і computer це буде додатком, тобто на що спрямовується дія. Ми можемо приблизно отак от розбити цю структуру, яку ми щойно описали. Основне в нас є дієслово. Дієслово у нас від дієслова є зв'язок до підмета, ось ми виділили його окремими дужечками. Далі у нас іде наш object, to receive emails about upcoming shows. Далі в цього receive є свій, ой, вибачте. У цього receive є свій object, emails about my upcoming shows. Далі give me money. Give у нас відповідно основний елемент речення, і у нас є от ще два, me і my. Знову ж таки, I can buy a computer, це саме. Оце простий випадок. Продовжуємо до трошки складніших випадків. Попробуємо визначити підмети у цих реченнях, так? Перше у нас з доволі відомого віршика про моржа. The walrus and the carpenter were working close at hand. Де підмет? The walrus and the carpenter. Так, the walrus and the carpenter. Тобто підмет у нас тут такий довгий. У нас є дві штуки, два діячі, але вони обоє разом об'єднуються в підмет. The greatest trick the devil ever played.
the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist. Де підмет? Devil. Правильно, підметом, основним підметом в нашій головній клозі це the greatest trick the devil ever pulled. Йдемо далі. What we've got here is a failure to communicate. Де підмет? What we've got here. Оце підмет. Is a failure to communicate. A failure to communicate with the complement до дії слова is. Яке є тут linking verb. Actually, being funny is mostly telling the truth about things. Де підмет? Being funny, правильно. Далі. To be idle is a short road to death, and to be diligent is a way of life. Де підмет? To be diligent. Тут у нас є дві рівноправні клози, дві рівноправні предикативні частини, у яких є в одної один підмет, в другої другий підмет. Далі. Уважно. Sitting in a tree at the bottom of the garden was a huge black bird with long blue tail feathers. Неправильно. Вчитайтеся в речення. Підмет буде huge black bird. Правильно. Підмет буде a huge black bird with long blue tail feathers. Так? Вона просто була sitting. Тобто в нас тут речення з неправильним порядком слів. І все. Підмет не обов'язково зліва. Це якби point. Ну, тобто я розумію, що ви розкусили вже там до п'ятого речі, що підмет десь зліва. Але він не завжди зліва. Деколи він справа. Або ви, наприклад, кажете там Оксана likes cats and so do I. Де підмет? Зрозуміло, що I буде підмет, а не so. Так? У випадку so do I в цій клозі. Тобто не завжди порядок слів є прямий. В таких мовах, як англійська аналітичних, він частіше прямий. А от синтетичних, як українська, ні. Це я вам теж потім покажу. Так. Чому логіка, яка Гарне питання. Якщо в школі у вас цим проблеми, я реально не можу. Чудово. Чому? Ну, це останнє речення. Останнє речення. Хто виконує дію? Ну, навіть не бьорд, я вже розумію занадто. Там huge black bird, але оце віслом, чого це не... Справа в тому, що у кожному підметі, якщо ми виділяємо їх фразами, є завжди головне якесь слово. І тому ми це головне слово завжди можемо виділити. І їх може бути більше, ніж один. Тому підмет у нас повністю фраза, яка буде виконувати дію, це є пташка з пір'ям, ну, бо це частина пташки. Ось, але головним словом буде пташка. Але означення, воно описує ознаку підмета. Якщо ви будете українською мовою використовувати з української граматики означення те, яке хвилястою лінією ми підкреслювали, тоді так. В англійській мові воно буде називатися комплемент і воно буде стосуватися якби bird. В них немає якби означення в такому значенні. Але чи воно буде? Ну, це ціла фраза, така. Пір'я – це шматок пташки, воно вважати так. Пір'я не виконує дію, виконує дію пташка. Ось, просто пташка з пір'ям у нас, тобто загальний один об'єкт, ми їх не розділяємо як два різні об'єкти. Ось, таке. Значить, тут зрозуміло, що основними будуть іменники, у нас є, тут зрозуміло, що основним є trick, це вже якби ми про це говорили. Далі, коли у нас є підметом, коли підметом є інша клоза, тобто вже якась штука, яка має дію всередині, ми знаємо, що будь-якої клози головним елементом буде дієслово. Тому у випадку з what we've got here головним буде got. А у випадку з being funny буде being, а з випадку з to be idle буде be. Ну, тобто, тому що у нас підметом є клоза, головним елементом клози є завжди дієслово. Окей, йдемо далі. Складніше. Інфінітиви в англійській мові. Страшна штукенція. Можуть використовуватися у дуже-дуже багатьох випадках. Попробуємо хоча б на словах, на хлопський розум, пояснити роль інфінітиву в цьому реченні і кого він стосується. Так? The two politicians failed to communicate. Так? Що у нас тут робить communicate? Що воно описує? Процес, тобто саму дію, failed, так? Failed зробити що? To communicate, так? Далі, what we've got here is a failure to communicate. А в цьому випадку? Що зробити? Це описує failure. Воно описує failure, яке в цьому випадку вже є іменником. Тобто тут ми описали інфінітивом дієслово, яким є дієслово, а тут ми описали іменник. Тобто дієслово у нас в цьому реченні буде от is. What we've got here є підметом, is, далі failure. Яка failure? Failure to communicate. Тобто ми характеризуємо слово failure. І відповідно, коли ми будемо будувати зв'язки в реченні, ми захочемо, щоб зв'язок йшов саме до цього слова. To be idle. Тут воно чим виступає? Підметом. Підметом. Ми вже знаємо, що це вже підмет. І відповідно is буде, від is буде йти залежність до цього от be. Як і залежність буде називатися підмет, так? To become extroverted
You need to go out and socialize, як ви сьогодні. Ось, а яку роль тут виконує оцей інфінітив? Додатка. Не додатка. Поставте питання до цієї частини. Для чого, так? Тобто ми описуємо для чого. Це в нас буде підрядне речення мети, якоїсь мети. Так? Тобто для чого ми туди йдемо. Окрема клоза, яка не має якби такого окремого маркера, оцей от to, який є часткою в англійській мові, він тут якби виступає для нас таким маркером. Ми можемо туди поставити явний маркер і буде in order to. Так? In order to це буде явним маркером, що ми починаємо підрядне речення. Далі. You have to be able to actually quote the line for it to be a memorable quote. Три інфінітиви в одному реченні. Значить, що у нас тут є? To be able. To be able чого стосується? Have. Правильно. Воно описує have. Що ми маємо? Ми маємо мати змогу. Далі. To actually quote the line стосується кого? Able. Добре. А яку роль виконує to be a memorable quote? Line. Ще раз? Be a memorable quote описує line. Описує line. Не зовсім, тому що it, так. А як відноситься до line, це інша задача, це reference resolution, це ми вже розв'язуємо, чим є займенники в реченні. А в цьому випадку це to be a memorable quote є насправді присудком до it. Тобто, а for у нас тут, хоча for дуже часто вживається більше як прийменник перед іменником самим, for так само може бути маркером нового підрядного речення. Ось, і тут у нас є підрядне речення нове, просто присудок у формі інфінітива, бо така граматична структура. Гаразд, йдемо далі. Знову ж таки, як ми можемо зробити так, щоб отакі от розбір речення, які ми зараз зробили, але набагато детальніший, робила машина сама. Знову ж таки, ми не хочемо взяти центр лінгвістів, які будуть сидіти і кожне речення, яке нам користувач висловив, малювати для нього залежності якісь і підписувати, що це підмета, це присудок і так далі. А актуальність цієї проблеми доволі висока, тому що якщо ви робите машинний переклад, вам треба знати граматичну структуру речень для того, щоб навчитися переходи, наприклад, робити. Якщо ви робите от error correction, вам треба знати, що оце от, наприклад, визначник, там віз, а цей визначник віз має узгоджуватися з іменником у множині, а у вас стоїть іменник в однині, значить треба щось з того міняти. Або як з артиклями я вам показувала, ви маєте знати, що цей артикль або цей визначник стосується конкретно цього іменника, а вони можуть далеко бути рознесені. І так далі. Тобто ви робите sentiment analysis, в цьому випадку визначаємо позитив чи негатив, вам треба знати, кого стосується позитив чи кого стосується негатив. Це означає, що ви маєте знати, на кого спрямована дія у реченні і яка є ця дія. Ви визначили sentiment дія, тепер питання, на кого вона спрямована. А речення можуть бути дуже-дуже-дуже довгі, речення можуть бути дуже-дуже кучеряві, і люди пишуть дуже непередбачувані штуки. Ось, тому нам потрібно якось навчити машину будувати синтаксичні структури. Відповідь – дерево. Нам треба синтаксичну структуру представити у вигляді дерева і сказати машині, давай ти, ось я тобі дам якісь дані, а ти на основі цих даних побудуєш це дерево, щоб я потім могла з ним працювати, писати програми, які це дерево обходять і так далі. Всього є дуже-дуже багато видів, дуже багато підходів до побудови синтаксичної структури і її формалізації. Два такі стандартні, які використовують по всьому світу, це є побудова дерев-складників, які, власне, будуть виділяти фрази, у фразах виділяти менші фрази, у фразах виділяти менші фрази, і так, поки ми до слів не дійдемо. Це constituency trees. Оцих от constituency trees дерев-складників, кожен токен, тобто кожне наше слово, є частиною якоїсь фрази. Оце те, що я сказала. Термінальні і нетермінальні символи. Термінали – це ми маємо на увазі слова, ми їх ще називаємо листочки. Ось нетермінальні символи – це, власне, будуть маркери якісь, які позначають, групують якусь певну фразу. І ми ці фрази будемо групувати в більші фрази і позначати якимось маркером. Ось. Ну і показуються, відповідно, зв'язки між тими фразами самими, цими складниками. Далі другий вид дерев, на який ми сьогодні подивимося і побудуємо парсер такий, це є дерева залежностей. Дерева залежностей вже не мають цього розбиття на фрази, а мають лише зв'язки між конкретними словами. Кожне слово має тільки одного батька, що і зумовлює те, що це в нас дерево. Ось. Тільки термінальні, відповідно, вузли. Ну і далі подивимося на самі дерева. Розберемо спочатку оці дерева-складники. Знову ж таки, нам треба якийсь техсет. Як ми будемо маркувати ці фрази, так? Знову ж таки, в тому ж університеті Пенсильванії розробили продовження оцього техсету на частини мови, техсет для синтаксичних структур, які зараз використовуються дуже багато де. У нас є якби верхній маркер, який буде казати, що топ, все речення закінчилось. У нас будуть маркери для окремих речень. S – це просто речення, S-бара – це підрядне речення.
SQ – це питальне речення, SBRQ – це підрядне питальне речення. Тобто тут, в принципі, все зрозуміло. Вам не треба це запам'ятовувати, просто знати, що такі є штуки, і ми будемо далі використовувати. SINF – це є речення з обереним порядком слів, як оце от з пташкою і з пір'ям. Йдемо далі. Може бути фрагмент. Фрагмент – це речення, у якому бракує або підмета, або присудка, або й одного, і другого. От. Таке. Такі речення теж бувають. Окремий у нас є маркер для того, щоб об'єднувати, групувати якби noun phrase, тобто фраза, у якої головним є іменник. Фраза, у якої головним є дієслово, фраза, у якої головним є прийменник. Знову ж таки, прикметник, прислівник. Тобто нам треба, ми будемо брати прикметники, об'єднувати їх з іншими якимись словами, які поруч стоять, і казати, що це все разом, це вже прикметникова фраза, наприклад. Ось, так само фрази, які головним є сполучник. WH фрази, це власне пішло від того, що в нас є WH теги, і ми хочемо їх якось там разом об'єднувати. Якщо ми which слово промаркуємо як WHDT, то WH фраза це буде, наприклад, which color. Так, ми об'єднали його з color і зробили з нього фразу WHNP, там noun phrase. Ну і ще додаткові у нас є теги, які позначають списки, які окремий тег фразовий для окремого тегу частини, який позначає частку. Ось для вигуків, для оцей от NAC. Цікаво, тому що він розшифровується not a constituent. Це коли ми не знаємо, куди присобачити цей кусок. От. Таке, PRN – це є виділені вставні фрази. Зазвичай це те, що в дужках в реченні трапляється. Ми хочемо це виділити в окрему фразу, оскільки в дужках може бути що завгодно. Ось, ну і те, що в дужках ми вже теж розбиваємо на фрази фраз. Коли пряма мова, наприклад, прямо текстом. Коли пряма мова... Він подумав, наприклад, її там в лапках. Він подумав, буде головне речення, а те, що в лапках, це підрядне. Тобто, що він подумав. Okay. Далі, там QP – це quantitative phrases, коли ми кажемо, там, наприклад, близько 10 кілограмів. Це буде quantitative phrase. RRC зараз не використовується практично, це для relative clauses, було для певного виду підрядних речень. UCP – це от цікавий теж тег, це unlike coordinate phrase. Unlikely coordinate phrase. Справа в тому, що деколи об'єднуються через рядні сполучники не однорідні члени речення, а неоднорідні члени речення. Наприклад, він приїхав туди взимку і, я не знаю, під час канікул. Тобто в нас є взимку – це прислівник, під час канікул – це буде там prepositional phrase, яка починається з прийменника. Але вони об'єднуються з рядним сполучником. І ми їх захочемо об'єднати якби, в одну unlikely coordinate phrase. Таке. X – штука, яка використовується в дуже такому чіткому контексті, дуже специфічному, такому як, наприклад, the more, the better. Оце от the треба якось це the more маркувати якоюсь фразою. Тому це конкретно, знову ж таки, коли ми доходимо до якихось специфічних випадків, як у нас було там з foreign words, лінгвісти починають придумувати якісь додаткові теги, просто щоб викрутитися. То вони так і входять в текст. Ось. Добре, значить, тут ми можемо формалізувати цю частину. Йдемо далі. Як ми будемо ці дерева представляти? Ось наше речення, на яке ми дивилися, і попробуємо його тепер розбити, попробуємо з нього намалювати дерево складників. Адже ось у нас є топ, це ми з самого верху там почали, цей наш верхній тег, який каже, що все, далі будувати нічого не треба. Ось у нас є речення. Це речення має складнопідрядне речення, і от основне, оце основне пішло. У цьому складнопідрядному реченні ми виділяємо сполучник зліва, це if, і основне речення. Далі в цьому основному реченні є noun phrase, це іменникова фраза, це наш підмет, це є you. Далі пішло verb phrase, це наш присудок. І в цьому присудку, оскільки цей want, він керує всім іншим, то воно все зайшло сюди в цю verb phrase. Want to receive emails via my upcoming shows. Далі в цьому присудку ми виділяємо наступне речення. Всюди, де у нас є нове дієслово, у нас буде нове речення. Ось, і оце to receive emails about my upcoming shows буде позначатися новим тегом S, тобто це буде нове речення. Яке буде складатися тільки з дієслівної фрази, бо іменника у нас вже там, підмета у нас вже зліва нема, так? Де ви його шукали? Речення. Далі, у нас є, знову ж таки, частка to окремо, receive, і ми такою ялиночкою пішли вниз. Внизу виділилось, наприклад, цю noun phrase. Це noun phrase складається з іменникової фрази і прийменникової фрази. В іменниковій фразі у нас є emails, в прийменниковій у нас є about my upcoming shows. Тобто ми ділимо на такі фразочки об'єднуються, виходять предикативні частини речення, які ми позначаємо S, і в результаті ми складаємо в речення. І основна частина, якби справа, вона така сама. Отут у нас є please, наприклад, яке є interjection, тобто це або вставне слово, або вигук, тобто такі от різні штуки. Ось, далі пішло give me money. Бачимо, що me – окрема фраза, money – окрема фраза. І ми їх не об'єднуємо в одну фразу, тому що це є два окремі об'єкти. І нам це показує структуру речення. Ось, отут у нас so I can buy a computer – це є наступне підрядне речення. От, ним керує наше дієслово give, тому воно тут от всередині, воно йде справа. От, і ми далі будуємо структуру приблизно так само. Приблизно зрозуміло, як це дерево працює? Як ми його намалювали. Так? Так? Добре. Гаразд. Але лінгвісти з ним не так працюють. Це
Це таке графічне представлення для того, щоб можна було пояснити, показати. Лінгвісти бачать отакі дерева. А цей граф він вручну побудований? Оцей ні, цей згенерований парсером. Ну тобто може. Прошу? Оцей? Ні, я його не вручну малювала. Та, ну є вже малювалки просто. От, лінгвісти бачать отаке дерево. Це те саме, що ви бачили щойно, тільки тут саме вкладення показане дужками. Я його просто тут вирівняла по табуляції для того, щоб було зрозуміло, що де. А лінгвісти насправді бачать його от в такому вигляді. Мало того, що бачиш, ще й читають по дорозі такі, та блін, тут помилка, виправили все далі. Тому десь приблизно з такими от деревами працюють лінгвісти. От, ці дерева, відповідно, можна доволі просто програмно прочитати. Оскільки це є дерево, є стандартні алгоритми обходу по дереву, відповідно, ми можемо це дерево обійти. І, наприклад, ми можемо в цьому дереві знайти якийсь вузол, якусь тут, наприклад, noun phrase. У цій noun phrase ми можемо знайти, що в ній є неозначений артикль, і що біля цього неозначеного артикля стоїть іменник в множині. І вони разом в одній фразі. І ми можемо сказати, що це помилка, треба її виправляти. Це ми вирішимо задачу там error correction, наприклад. Ось таке. Отак приблизно виглядають корпуси дерев складників, щоб ми з ними працювали. Тепер друге питання. Окей, у нас є набір тегів, знову ж таки, як в попередній задачі, і у нас є корпус вручну проанотований. Речі, ну, тобто, це потім згадаю. У нас є корпус вручну проанотований. Як нам тепер навчити машину будувати такі дерева самостійно, для того, щоб ми могли кодувати речення, які вже, наприклад, мають частини мови, вона на основі цієї інформації про слова і частини мови і будь-які там external resources, і от на основі цього там такого корпусу великого могла будувати нам далі такі дерева, щоб ми їх автоматично опрацьовували для там задачі сентимент-аналізу, наприклад. Ось. Тому ми тут доходимо до алгоритмів. Отже, такі дерева складників почали будувати доволі давно, ще з дядьком Хомським. Вони прийшли, якби алгоритми прийшли доволі в довгу еволюцію. Ось, значить, для початку один з алгоритмів, які пробували, це було алгоритм зверху вниз. Тобто у нас є якась граматика. Граматика, я маю на увазі, це є правила переходів. Тобто ми маємо великий-великий корпус у цих от дерев. Ми можемо з цього корпусу знайти, що, наприклад, там noun phrase може розкластися в noun phrase і prepositional phrase. Так, от як, так як ми по дереву бачили. Ось. І ми можемо застосовувати цю логіку і попробувати зверху побудувати таке дерево, щоб воно змачилося з тим, що у нас є внизу. Зрозуміло, що з такими алгоритмами було дуже багато проблем, тому ними ніхто не користується, вони дуже довгі. Вони там повинні повертатися назад, тому що вони там дійшли до кінця речення, а у них ще там вузли якісь не розкладені і так далі. Тому таким ніхто не користується. Далі були, є відомий такий алгоритм, який тут картинку намалювала, Кока-Янгера-Касамі, CKY називається, він же використовує динамічне програмування, відповідно він працював швидше. Ось, як він працював? Значить, тут у нас є, наприклад, речення «Book the flight through Houston». Тут помальований такий трикутничок, в квадратних дужках намальовані позиції. Тобто оцей от квадратик покриває позицію від 0 до 1, тобто слово «book». Оцей покриває, наприклад, від 0 до 3, від book до flight. Оцей покриває там від 2 до 4, це там від Z до through. Ну, тобто, такий от трикутничок ми собі побудували, грубо кажучи, в голові. А що всередині? А всередині ми визначаємо, який вузол може стояти на цьому місці і з якою ймовірністю. Тут просто ймовірностей немає, тому що картинка буде дуже перевантажена. Не в одній ймовірності. І в результаті, коли ми доходимо до 0,5, отут у нас мають бути кінцеві ймовірності. І дивимося ми на те, якщо ми, наприклад, на 0,5, значить ми можемо різні комбінації використовувати. Це може бути комбінація 0,1 плюс там від 0 до 4, від 1 до 4. Тобто оце і оце. Дивимося, є тут і тут тег, який складається ще якийсь тег, з якою ймовірністю він складається. Ну, тобто, ми дивимося, ми запам'ятовуємо по дорозі шматки дерев, ймовірні, і потім, коли ми доходимо до кінця, ми дивимося, як ми можемо це дерево назад розкласти, проходячися назад. Ну, так, як в нас було з тегінгом. Позбирали всі ймовірності, а тоді по дорозі назад побудували дерево. Приблизно так. Зрозуміли, чи ще раз попробувати пояснити? З корпусу, знову ж таки. Тобто, у нас є трібенк, так само, як, тобто корпус дерев, так само, як у нас був корпус проанотований на частини мови. Рахуємо з нього різні каунти, рахуємо з нього ймовірності. Яка ймовірність, що це слово з цим тегом об'єднається з тим словом, з цим тегом в такий от, в таку фразу. І далі алгоритми bottom-up, які вже ідуть знизу вгору, зліву направо, деколи справа наліво, залежно від того, як побудувати. Ось, у нас же є слова, у нас є частини мови, і ми починаємо їх потихеньку об'єднувати в фрази, поки ми не дійдемо до топа. От, такі алгоритми ми один сьогодні розберемо. Фічі всякі-всякі різні використовуються. Ми можемо використати знову ж таки ту граматику, тобто витягнути з корпусу ймовірності того, що якісь вузли
розкладаються в якісь вузли. Ми можемо використати інформацію про те, наскільки великими можуть бути вузли. Ми можемо використовувати інформацію про саму мітку вузла, чи це NP, чи VP, чи PP і так далі. Лівий, правий контекст, там, де слова там діляться на різні фрази, тобто цей split point і так далі. Тобто дуже багато різних фіч можна використовувати, і ваги для цих фіч ми, зрозуміло, тренуємо на трібенку, тобто на корпусі дерев. Ось, один дуже швидко про алгоритм, який найчастіше використовується, він називається Shift Reduce. Чому він так називається? Тому що там є всього дві операції, Shift і Reduce. Ось. Дані, що у нас на вхід йде? На вхід у нас є черга і стек. Черга у нас – це є всі слова разом з частинами мови, наприклад. Так, вони у нас всі живуть в черзі, до початку. Стек у нас на початку порожній. Ми потихеньку будемо пересувати ці слова з черги в стек, і робити операції або shift, або reduce. Якщо ми будемо робити операцію shift, ми просто пересовуємо слово з черги в стек. Якщо ми робимо reduce, тоді ми до цього слова додаємо зверху над ним або над ним і ще якимось словом, надбудовуємо якусь мітку, тобто об'єднуємо їх у фразу і запам'ятовуємо вже цю частину дерева. І так у нас в стеку будуть постійно частини дерев, які потихеньку будуть об'єднуватися у фрази. Ось, а наш класифікатор, тут вже потрібен класифікатор, який навчиться на нашому трібенку, що краще робити в якій операції на основі цих фіч. Або shift, або reduce, буде казати, якби, що робити. Ось. Тобто нам потрібен класифікатор, який фактично вибирає, shift робимо чи reduce, і все. От. І так швиденько, просто таке вручну накльопане демо. I saw a man in the park. От. Ми робимо shift, робимо reduce, робимо shift, робимо reduce. Так. Поки не побудуємо якесь дерево. От. А далі в кінці у нас вже починається reduce, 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 reduce. Ну тут, коротше, правило вибрали. Так далі. Це програма для візуалізації? Це в бібліотеці NLTK, це одна з бібліотек для опрацювання природної мови, є така візуалізалка просто, так. Можна взяти своє дерево, свою граматику і побудувати, і погратися з нею. Ось, це чисто для того, щоб ви зрозуміли. Тобто мета... Ой, зараз. Якщо якесь слово з помилкою буде, то вам в будь-якому випадку треба це якось опрацьовувати, щоб ви не будували. О, я щось не розумію, що у мене тут зламалося. Так, ну наче є, добре. Я, правда, щось не... О, добре, презентно. Десь вибилося. Так. Зрозуміло, що у нас так само будуть випадки, які є неоднозначні і для людей, і для машин. Наприклад, що неоднозначно у цьому реченні? Most cats and dogs with fleas live in the neighborhood. Чи cats and dogs разом with fleas, чи тільки dogs with fleas? Тобто питання, що ми об'єднаємо фразу. Чи ми об'єднаємо cats and dogs в одну фразу, а тоді до них доєднаємо most? Чи ми об'єднаємо most cats, а тоді dogs with... Точніше, не так, вибачте. Значить, чи ми об'єднаємо cats and dogs, а тоді до них доєднаємо with fleas? Чи ми об'єднаємо окремо cats і окремо тоді dogs with fleas? Відповідно від цього смисл міняється. А от у нас є два дерева, можемо на них подивитися. Якщо в цьому випадку у нас є most cats and dogs, а потім with fleas і об'єднані разом тоді в одну фразу, тоді у нас коти блохасті чи ні? Так. Блохасті. А у цьому випадку у нас є most cats, а тоді окремо and, далі dogs with fleas. Ви бачите, що with fleas входить в одну фразу з dogs. А тоді вже все разом об'єднано з cats. Коти блохасті? Ні, в цьому випадку не блохасті. Тобто залежно від того, як ми побудуємо дерево, буде знову ж таки мінятися смисл. І залежно від того буде мінятися якість роботи вашої будь-якого застосунку в опрацюванні природної мови. Далі, веселий випадок. Wanted a nurse for a baby about 20 years old. Як можна по-різному прочитати це речення? Хто із їх двоїх дітей? Хто старше 12 років? Правильно. Хто старше, ніж, ну, кому 20 років, так? Можемо подивитися. Отут about 20 years old – це одна adjectival phrase, тобто одна фраза прикметникова. Ми її можемо доєднати до оцієї, до, в один вузол з a nurse і for a baby. Ось, тоді в тому випадку головним елементом цієї NP буде nurse. Це є головний іменник. І тоді виходить, що 20 years old у нас стосується nurse. В іншому випадку тут ми об'єдналися з baby, і baby разом з about 20 years old в одній фразі. Це означає, що у нас 20-літня дитина, для якої ми шукаємо цю няньку. Далі. Класичний лінгвістичний випадок. I shot an elephant in my pajamas. Хто знає продовження цієї фрази? Ну, ти ясно, що знаєш. How he got into my pajamas, I'll never know. Це продовження цієї фрази. Ось, тобто питання, хто був у піжамі, я чи слон? От, у цьому випадку у нас піжама об'єднана з shot,
У нас дієслово може мати так само ці prepositional objects, а дієслово у нас керує I, тобто тут була в піжамі я. Просто in my pyjamas показує обставину, за яких я застрелив слона. У цьому випадку у нас є конкретна фраза, яка об'єднує слона разом з піжамою. І все. Тобто у нас вийшов слон з піжами. На піжамі був намальований слон. Ну тоді він буде не in my pyjamas. On. Якщо on, та, то там вже будуть інші ймовірності. Йдемо далі. I once saw a deer riding my bicycle. В чому неоднозначність? Олень їздив на велосипеді. Питання, хто їздив на велосипеді, я чи олень, то? От. Знову ж таки, дивимося на дерева складників. Якщо у нас riding my bicycle стосується якби дієслова so, так? Тобто в одній фразі з дієсловом, то це означає, що я бачив, їдучи, так? А в іншому? Я один раз пиляю олень. Їдучи на велосипеді чи оленя на велосипеді? Залежить від того, кого я пиляю, так? За яких обставин? Так, і відповідно, у цьому випадку у нас є фраза, яка об'єднує оленя разом з моїм велосипедом, тобто олень на велосипеді. І ще такий випадок. I'm glad I'm a man and so is Lola. В чому неоднозначність? Лола. Ну так, якщо ми будемо man вважати, як цей. Так. Ну, тобто, чи я щасливий, що я чоловік, і Лола щаслива, що я чоловік? Або я щасливий, що я чоловік, і Лола теж чоловік. Так? Тобто, залежить від того, як ми ці фрази поєднаємо між собою. Знову ж таки, дивимося на два дерева. Тут у нас от рядна структура, у нас і тут є оця частинка, де у нас є CC, це coordinate conjunction, він є and. В цьому випадку ми беремо частину I'm glad I'm a man, and so is Lola. В цьому випадку Лола чоловік чи ні? Жінка. Цього ми не знаємо. Так, тобто ми об'єднали основним, у цьому буде M, оце M, яке стосується glad. І ми сказали, що сурядний зв'язок іде між тим, що я радий, і тим, що Лола теж рада. Тобто Лола теж, тобто відповідно рада. А в цьому випадку у нас аж отут сурядна структура об'єдналася, і воно об'єдналося I'm a man and so is Lola. Тобто я чоловік і Лола теж. От. Таке. Ну, вона може, ми цього не знаємо, але ми знаємо, що я не тішуся з цього приводу. Ми знаємо, що Лола – це жіночі ім'я, відповідно, зробить актування менше мови. Правильно, бачите? Оце гарно. Добре, це такий невеличкий огляд дерев складників. Як ми з ними працюємо, як вони виглядають, чому вони мають значення, чому вони впливають на те, як на значення речення, так? І, власне, їхню актуальність. Переходимо до другого виду дерев. Тут є питання до цієї частини? Нема питань. Нема? У мене не було уроків лінгвістики, на жаль. З уступом знавства ми тако не робили. Структурну лінгвістику просто практично ніде не викладають, на жаль, тому це окремо треба над цим працювати. Дивимося тепер по інше. Другий тип дерев, про який я розповідала, це є дерева залежності. Коли в нас вже фраз нема, нічого такого, у нас є тільки зв'язки між окремими словами в реченні. Кожного слова є лише один батько, але у кожного батька може бути багато дітей, як ви розумієте. От. У цьому випадку нам потрібно так само внести якийсь формалізм. Тобто, якими можуть бути ці зв'язки? Ми хочемо, щоб цих зв'язків була скінченна кількість. Один з видів там залежностей, є так само багато різних тих сетів, які позначають залежності. Один з них називається Universal Dependencies, яким ми зараз почали користуватися. Це, власне, залежності, які ми пробують покрити усі можливі мови світу. Тобто, так формулюють техсет, щоб можна було його мапити з одної мови на іншу. Ось, розберемо такі загальновідомі штуки тут, ну і такі явніші. Отже, ми знаємо про поняття підмета. Цей підмет може бути зовсім різним, так? Ми вже подивилися, що підмет може бути номінал, тобто там, де в нас буде головним іменник, у нас буде головним, наприклад, займенник, це так само буде номінал. Може бути номінал в пасиві. Тобто I там was murdered, я не знаю, I was robbed. Ось, це буде в пасиві. Далі у нас є causal subject. Це оці от випадки, які ви бачили, де інфінітив виступає у ролі підмета, або де підрядне речення виступає у ролі підмета, або де герундій виступає, ну, participle clause виступає у ролі підмета. Ось так само воно може бути в пасиві. Далі у нас є різні додатки, тобто речі, на які спрямовується дія. Dative – це, власне, той непрямий додаток, типу у випадку, коли give me money, тобто кому money, me. Оцей от me буде позначатися зв'язком dative. Direct object – прямий об'єкт. Agent – це у пасиві той, хто виконує дію, бо він вже у нас стоїть справа. Той, що by somebody, так? I was robbed by somebody.
Це у нас не прямий. Далі у нас різні компліменти. Оцей, наприклад, з X-комп, це у нас інфінітив. Позначається так. C-комплемент, closal комплемент. A-комп – це є у нас ejectival комплемент. Тобто різні-різні компліменти, які відповідно характеризують якийсь там об'єкт чи дію, чи ще щось. У нас є окремі зв'язки до допоміжних дієслів. Коли ви там формуєте, наприклад, позгадуєте present continuous, або якийсь past perfect, або ще щось таке, у вас там є допоміжні дієслова. Є основне дієслово і є дієслова, які йому допомагають. Тому вони називаються допоміжні. Ось, і вони є, відповідно, в активному стані, в пасивному стані. Так розділили, використовуються різні залежності для цього. Так само може бути causal modifiers. Тобто це може бути якесь означальне підрядне речення, може бути якесь підрядне речення обставин. Тобто коли ви кажете, коли щось відбувається, буде щось відбувається, це буде підрядне речення обставин. Коли ви кажете, що відбувається, це от буде власне, оце rel clause. ACL – це буде клоза, яка характеризує іменник якийсь. Тобто, the bird that sat somewhere, то оце that sat somewhere – це, власне, буде оцей зв'язок. Різні-різні модіфаєри ще, які от виражаються різними-різними прислівниками, різними quantitative phrases і так далі, і так далі. Визначники окремо. Apposition – це є, як воно українською називається? Прикладка, та, дякую. Коли ви кажете, наприклад, Львів, кома, місто, кома, наприклад, або там Оксана, кома, комп'ютерний лінгвіст, кома. То це буде зв'язок між Оксана, від Оксани до лінгвіста. Оце буде apposition. Частина називається це appositive. Ось, сполучники у нас різні можуть бути. CC – це у нас буде зв'язок до самого сполучника. Конч – це буде зв'язок до того, з ким ми сполучаємося. Ось, це важливо, тому що наразі в деревах використовують, якщо у нас є кілька підметів в одному, до одного дієслова, то зазвичай зв'язок будується лише до першого підмета. А решту підметів ми можемо знайти за оцими от конч-зв'язками. Тобто, що цей підмет ще має якихось там сурядних друзів. Ось. Відповідно, прийменникові присудки, прийменникові додатки можуть бути, і ще там додаткових ще кілька тегів є. Ось, на пам'ять їх всіх знати вам не треба, просто знати про те, що вони існують. На екзамені цього не буде. Просто на екзамені не буде. Ні-ні. От. Тобто, ми формалізували вже трошечки задачу. У нас є обмежена кількість зв'язків. Друге, що ми можемо зробити. Як будуть ці дерева залежності виглядати? От приблизно так. Це, знову ж таки, наше речення, про яке ми говорили. Ми можемо подивитися, що тут от, головний, наприклад, give. Так? Від нього пішов indirect object до me. Далі від нього пішов зв'язок від direct object до money. Від нього пішов зв'язок dep, тому що станфордський парсер не зрозумів, що це таке. Dep – це така спеціальна заглушка, типу dependency. Я не знаю, яке, але dependency. Ось. До от, частини so. І далі там causal complement пішло до by. Тобто він просто не зрозумів, що so – це маркер, який показує підрядне речення наступне. Тут by, знову ж таки, головний елемент. Від by йде direct object до комп'ютера, тобто прямий додаток. Від комп'ютера йде, наприклад, зв'язок до e – назад. Тому що «е» є визначником для слова «комп'ютер». Хто ким керує, так? Далі, від «by» так само є зв'язок «nominal subject», так, до «i». Відповідно, ми знаємо, що «i» – це підмет до «by». І від нього так само йде оцей тег «aux», тобто «auxiliary», допоміжне дієслово, наприклад, до «can». От, ця частина так само розібрана таким самим способом приблизно. Ось, так ми можемо побудувати дерево. Від основного дієслова завжди йде зв'язок заглушка під назвою root, так? Тобто це нам потрібно якось це дерево завершити. Як в деревах складників ми завершували його верхньою фразою top, то тут ми завершуємо зв'язком на root. Ось, питання, так. Воно ж не зовсім дерево виходить, от воно наче від by йде нижче, але потім ще й повертається на by. Не повертається, не може повертатися назад. Це приходить до нього? До нього приходить зв'язок, так. От до нього приходить зв'язок від give. Give – це в нас основний елемент в реченні, і ви бачите, що до give не приходить жодна стрілочка. Ось, до give жодна стрілочка не приходить, тому у нас виходить дерево. Так. Ще якісь питання є? Як це бачить лінгвісти? А зараз покажу. Так, ну це графічне представлення, зрозуміло, для того, щоб можна було пояснити ці зв'язки. А лінгвісти це бачать отак. Взагалі в складнішій формі це так скорочена форма, які бачать лінгвісти. Ось, що у нас тут є? Зліва йдуть індекси слів в реченні. Нульовий індекс – це, власне, наш root, до якого ми будемо завершувати. Далі у нас йде саме слово. Зазвичай після слова, тут дивіться, тут посередині мав бути роздільник, просто все дерево не влізло на слайд. Тут дві колоночки. Ось, далі йде саме слово, далі йде частиномовний тег цього слова, це ми вже навчилися визначати. А далі йде індекс його батька і зв'язок, з яким він до того батька йде.
Тому що в нас є правило, що у кожного слова має бути один батько. Це все, що нас хвилює. Ось. І ми можемо побачити, наприклад, на наше слово give, так? Ось воно йде від нуля до рута. Це воно закінчує дерево. Ось, якщо ми подивимося на me, то ми бачимо, що йде зв'язок indirect object, непрямий додаток на 14, на give. Ми подивимося на money, на 14 йде зв'язок direct object, на give. Ну, такі штуки так само ми можемо парсити, обходити це дерево і так. Це один зі способів, насправді, записувати ці дерева в формалізованій формі і з ними працювати є доволі багато, це такий один з стандартних. Ось. Чи є питання до цього? Нема. Добре, далі. Алгоритми. Як нам тепер навчити машину? Окей, ми знаємо, що ми хочемо будувати. Ми маємо, допустимо, корпус отаких от дерев, великий, який нам пронотували руцями лінгвісти. У нас є обмежена кількість залежностей, це все, що в нас є. Нам залишилось тепер навчитися якось будувати. Є такі два підходи. Один працює трохи довше, але трохи краще. Другий працює дуже швидко і трошки гірше. Тому використовую другий. Ось, перший graph-based. Справа в тому, що от в деревах залежності є одна велика проблема, це коли залежності дуже далекі. Тобто, наприклад, у нас дієслово тут, а підмет до цього дієслова аж отут, там через 10 слів від нього. І доволі часто оцей от нижній швидший підхід, він не справляється з такими довгими залежностями. І це означає, що у вас є, якщо у вас є неузгодження підмета з присудком, а вам треба написати програму, яка його виправляє, у вас немає цієї залежності, ви його не виправите. Тому що там дерево не парсер не впорався і дерево не побудував. Ось, так, оці синтаксичні аналізатори називаються парсери, syntactic parsers. Ось. Тому в таких випадках виручає оцей graph-based parsing. Що ми в цьому випадку робимо? Ми будуємо граф. Я, напевно, перейду, а загальні штуки буду по дорозі розказувати. Ми будуємо граф, де зв'язані всі зі всіма. А після того ми визначаємо, як можна побудувати дерево так, щоб ймовірність вийшла найбільша. Знову ж таки, ми пройшлися собі по корпусу, позбирали по корпусу дані про те, від якого слова до якого слова з такою тобто як часто у нас зустрічалося таке слово до такого слова зв'язок з таким типом, тобто такий тип зв'язку. Або як часто там зустрічається зв'язок там типу n subject від іменника до саме такого дієслова там, або таке інше. Ось. Це матичність не лучше, ніж квадратичність, так? Да. Тобто цей підхід реально дуже довго працює. Є дуже багато методів його оптимізовувати, але він вирішує проблему цих довгих залежностей, тому що йому вже все одно, наскільки далека ця залежність. Ви просто рахуєте всі можливі комбінації і все. Розумієте, так? Ось. Тому, якщо вам дуже важлива якість, але все одно, що воно буде працювати цілу вічність, ви можете використовувати якби такий варіант. Варіант, який ми розглянемо, це transition-based parsing, той, який швидкий, який використовується у більшості парсерів, якими зараз користуються для різних застосунків в галузі NLP. Знову ж таки, він називається Shift-Reduce, тому що його скопіювали якби з того попереднього підходу. Але в нас тут додалося трошки більше операцій. Тобто класифікатор вже буде вибирати не між Shift-Reduce, а між Shift-Reduce, права дуга чи ліва дуга. І Shift-Reduce має трошечки інші значення. На вхід у нас точно те саме. В черзі у нас все речення, черга у нас заповнена на початку, і ми потихеньку будемо з черги в стек ці слова потихеньку пересовувати. В стеку у нас від початку порожній, а потім у ньому буде з'являтися слова з частковими якимись залежностями. І в результаті у нас в стеку буде ціле дерево. Що роблять самі дії? Shift лишився таким самим. Shift означає пересуваємо слово з черги в стек. Розумієте, так? Добре. Reduce. Випльовуємо зі стеку слово, яке у нас в кінці стеку. Якщо це слово вже, ну тут є умови це вже те, що має парсер вирішувати. Якщо це слово вже має head, та, то ми його виплюнули і у нас буде вже дерево окремо. Далі, побудували дугу вправо, побудували дугу вліво. Ну тобто у нас є слово на кінці стеку, у нас є слово на початку черги, і ми між ними вирішили якусь залежність поставити. Це якби ще дві операції, які ми робимо. Тут приблизно зрозуміло? Приблизно зрозуміло. Так, попробуємо запустити відосик. Є одна бібліотечка, називається Spacey, вона написана на Питоні, і я її, якщо ми встигнемо дійти до останнього, не впевнена, що встигнемо, до останньої частини, то ви побачите, як її можна використовувати. От вона використовує теж Shift-Reduce Parser. Значить, дивимося. Тут ніфіга не видно. Ну ладно. Значить, отут у нас наше речення, воно якось протеговане, ну, їхнім там тегером. Це у нас слово, на якому ми зараз там стоїмо, грубо кажучи, це от дія, яку ми вирішуємо. Отут у нас вверху, то не поможе. Не поможе, то у нас там арки просто швидко побудуються. Тобто це наша черга, отут вверху дуже-дуже мляво-блідим написано shot, вам просто не видно, напевно. Це є наш стек. От. А це те, що вже ми виплюнули зі стеку, грубо кажучи.
Тобто у нас в стек пройшло, з черги в стек пройшло шот, ми далі вирішили, точніше, в черзі було шот, в стеку було ай. Ми вирішили, що ми хочемо вибрати дію, там, наприклад, арка, точніше, дуга вліво. Ми побудували цю дугу вліво і виплюнули зі стеку це слово, тому що воно вже має хед. Тобто вже зробили редюс. Приблизно так. Ось. Та, на цьому екрані все видно. Значить, отак приблизно побудується дерево. Це, власне, демка просто їхнього парсера. І все. Та, до пунктуації он залежність остання прийшла. Ну і від шот, бачите, що до шот ніяких стрілочок не йде. Тобто шот у нас головний елемент в реченні. Що знову сталося? Зараз хвилиночку. Ви ще живі? Вже потихеньку мертві, так? Це сьогодні раніше до вас. Ну, власне, ніхто не тримає ланцюга. Це такий слайд з одної зі статті Слава Петрова з колегою. Слава Петров, він директор відділу синтаксичного аналізу в Гуглі. І це вони приблизно показали, скільки треба фіч для того, щоб прийняти рішення, робимо ми shift, reduce, ліва дуга чи права дуга. Ось, тобто фіч дуже багато, ми враховуємо і слово, і текст цього слова, і комбінація слова плюс слово, і так далі, і так далі. Це все ми збираємо, цю всю статистику на пронотованому вручну корпусі, і відповідно згодовуємо в класифікатор, а класифікатор вже має вирішити, яку з чотирьох операцій прийняти на кожному кроці. Окей, приблизно зрозуміло? Приблизно зрозуміло, добре. Та, до речі, анотувати такі трібенки дуже дорого. Приблизно обходиться 50 центів слово, 50 центів ударка. Тому, якщо хтось шукає роботу і не має чим це зайняти, то ви розумієте, так? Скільки займає часу що? Одне слово, два дні. Без поняття. Ну, швидко доволі. Ви ж анотуєте не вручну в текстовому форматі, а є зазвичай якийсь графічний візуалізатор для того, щоб можна було просто перетягувати зв'язки між словами і їх маркувати. Таке. Ось. Скільки ви школи вже готували? Типу структура даних, де ви все це розбили? Структура даних, ну, отак виглядає приблизно. Корпус сам. А потім ви його зчитуєте і якби працюєте далі, обходите дерево просто. Окей. Добре. Ви готові на код поковиряти? Да? Добре. Киває більше людей, ніж спить. Ну, це добре. Можемо ще порадок задати, щоб не саме стоїть. Ну, як скажете. Я можу далі. Так. Отже. А скажіть, будь ласка, по GraphBase підході є якісь евристики, котрі покращують? Я ним насправді не настільки сильно займалася, але впевнена, що є. Тому що статей по ньому написано багато, відповідно оптимізації доволі багато люди понапридумували. До n-log-n можна ще якось скільки? От до n-log-n не впевнена, але треба попробувати. Таке, ну мінімум квадрат буде. Так, гаразд, тепер йдемо... Зараз я це позабираю. Отже, я тут накатала і закинула на GitHub такий невеличкий вручну написаний на коліні Shift Reduce Parser. Частину коду взяла з бібліотеки NLTPK, власне того коду, який обходить дерева, ну, щоб не писати з нуля. Тому тут є така папочка Auxiliary, в якій, власне, йде Dependency Corpus Reader, тобто штука, яка читає корпус, я насправді розказую, а не показую, тому можете не дивитися. Ось, є сам описаний клас, тобто Dependency Tree, ну і, відповідно, сам парсер, класифікатор тут взятий з бібліотеки SQLearn, це є Support Vector Machine Classifier, він такий один зі стандартних класифікаторів. Ось, що я вам покажу? Я вам покажу три файлики. Один файлик називається, один модуль називається transition. Це є, власне, ці чотири операції, які ми робимо. Я вам просто покажу, як вони виглядають наживо. Підемо знизу вверх, так буде простіше. Отже, що у нас тут є? У нас тут є буфер. Буфер – це наша черга, і у нас тут є стек. Це є дві штуки, які вам треба знати і пам'ятати. Пам'ятаєте, в буфері у нас живе речення, в стек ми його випльовуємо і потім приймаємо рішення між останнім словом стеку і першим словом в буфері. Якщо ми робимо shift, то це єдина операція, яку ми робимо. Перше, що ми маємо перевірити, що буфер не порожній, тому що нам треба звідкись shift робити, так? Тобто пересувати щось. Якщо буфер вже порожній, тоді shift точно нам не треба робити. Ось, і ми повертаємо мінус одиницю, якщо ні. От. І до стеку додаємо перший елемент з буфера. Це все, що тут написано. Розумієте, так? Так. Тобто операція shift. Взяли перший елемент черги і пересунули його в стек. Це все, що відбувається. Єдине, що нам треба перевірити, це те, що черга не порожня. Далі. Тут ближче у нас є операція reduce.
Що ми робимо в операції reduce? Нам треба в операції reduce просто виплюнути слово зі стеку. Це все, що ми маємо зробити. Отут є єдина операція stack pop, тобто виплюнути слово зі стеку. Ми для цього перевіряємо, що стек не порожній. І ще одна умова, яку ми накладаємо, це те, що в того слова, яке ми випльовуємо зі стеку, вже є батько. Бо зі слів без батька у нас бути не може. Правильно? Правильно. Добре. Прошу? Батько першого слова. Root. Так, у нас завжди є якби root, на якому ми закінчуємо дерево. Ось, і далі у нас є ще дві операції, між якими може вибирати наш класифікатор. Це є дуга вправо, дуга вліво. Знову ж таки, можемо подивитися, що ми тут робимо. Якщо дуга вправо, значить запам'ятали останній елемент стеку, запам'ятали перший елемент черги. В стек додали той елемент з черги, і після того побудували арку від одного елемента до другого. Тобто останній черги, останній стеку, перші черги. Ну і ще й відповідно з черги виплюнули його. Ось. У випадку з лівою дугою. Знову ж таки, запам'ятали останній елемент стеку, запам'ятали перший елемент з черги, перевірили, що це не початок. Так, що це не, що ми вже не вперлися в root. От, і виплюнули елемент зі стеку і побудували дугу. Все. Тобто, ви бачите, що тут транзишени, самі ці чотири операції доволі просто описати. Тут якби зовсім мало коду на кожну операцію. Розумієте? Вони ще не відпали. Добре, молодці. Так, йдемо далі. Другу штуку, яку вам покажу по парсеру. Давай, думай. От, це, власне, цей фічі-екстрактор. На чому, на яких фічах працює якби парсер. Всіх тих фіч, які були описані на тому великому слайді, я, звісно, не розписувала, не було часу і бажання. Але є гарна книжка, яка називається Dependency Parsing, в якій описані основні фічі, які додають найбільше до якості. Я взяла ту книжку, відкрила в ній табличеньку і імплементнула просто ці фічі плюс одну свою. От, все, що можна було. Значить, дивимося. Якщо у нас в стеку щось є, тобто він не порожній, беремо останній елемент стеку. І як фічу записуємо слово, так, саме слово, з яким ми говоримо, тег цього слова, бо нам важливо, з якої частини мови воно прийшло. Далі ми дивимося в... От така штука вже є. Якщо у слова вже є якісь залежності, ми хочемо на ці залежності подивитися і їх теж додати як фічі. Тобто, якщо ми вже щось для цього слова побудували. Ось, це оця частина, вліво і вправо. Далі, якщо довжина, якщо у нас в стеку більше, ніж один елемент, ми можемо взяти наступний елемент цього стеку і теж його закодити як фічу. Кажуть, що варто брати тільки тег, слово можна не брати. Тобто, отут, ось в цій частині, в цьому верхньому блоці, ми взяли останній елемент стеку, слово, яке є останнім елемент стеку, тег слово, яке є останнім елемент стеку, тег слова перед ним, яке так само в стеку живе, якщо довжина стеку більше, ніж одиниця, і будь-які залежності, які у нас вже побудовані до цього були. Ось, те саме ми робимо для черги. Ось, якщо у нас черга не порожня, що ми з неї можемо дістати? Перше слово і тег цього слова з черги. Далі ми можемо дістати залежності, якщо вони вже є. Далі, як фічі, ми можемо дістати друге слово і тег другого слова в черзі, тобто що це ми вже правий контекст перевіряємо фактично. Далі, якщо черга ще має якісь елементи, тобто якщо у нас до кінця речення ще більше лишилося слів, ми беремо тег наступного слова і беремо тег ще наступного слова. Тобто це все ми можемо як фічі додати. І ще штука, це те, що по книжці. А ще штука, яку я дописала, яка з досвіду додає до значення, це є відстань між... Отже, у нас є останній елемент в стеку, у нас є перший елемент в черзі, і вони десь живуть у реченні. Відстань між ними в реченні. Так? Тобто, якої довжини буде наша дуга. Ось. Це, в принципі, все, що є в фічах зараз. Можна дописувати ще цих фіч просто безконечно, сидіти, гратися. Ось. І тепер основна частина, і запускаємо парсер. Тренувати ми його не будемо зараз прямо. Тут є три модельки. Я запущу просту модельку, яка натренована всього на вибірці з 200 дерев. І все. Тобто 200 дерев, більше не треба. Ось, тут я ще натренувала на 2000 дерев і 5000 дерев, просто щоб подивитися, як якість міняється, але показувати не буду, бо довго буде працювати. Скільки? Ну, це є відкритий корпус, яким можна користуватися для ресерчу. От, так. В комерційних цілях не можна, в комерційних цілях він буде коштувати десь так. Ось. Але люди хитрі і люди придумували перетворювалки з корпусів з деревами складників на корпуси з деревами залежності. Тобто корпусів відкритих з деревами складників є багато,
Ну, не дуже багато, але є. Принаймні з ними можна працювати і в комерційних цілях так само. І люди придумували, просто попридумували окремі скрипти, які перетворюють дерево складників на дерево залежностей, тому що парсер залежностей працює швидше, якби, ніж парсер складників. Якщо вам все одно яким типом дерев користуватися, то можна якби так собі трібанк зібрати. Окей. Так, зараз я тут переключу, щоб ми цю простішу модельку застосували. І запустимо. А зараз я ще тут. Я сподіваюся, що це він. Так, це він. Секунду. Так, ще 10 хвилин і робимо перерочку. Ну або додому, ну то вже як вирішити. Отже, беремо маленький розмір на 200 дерев. От. Це просто корпус, де у нас вже закодовані дерева, от в такому форматі, в якому я вам показувала. Тобто там йдуть індекси, йдуть слова, потім частиномовні теги, потім індекси батька, потім зв'язки до батька. Тобто корпус у нас є, ми цей корпус можемо прочитати. І тут верхній блок такий самий. Пошафлили, дістали собі кусочок тестових даних, решту записали в тренувальні дані. Знову ж таки, тестових даних взяли 10%. Так, далі те, що я закоментувала, це ви можете вдома собі погратися з цим кодом, запустити власне тренування. От тут просто час, щоб засікти. Клас називається Transition Parser. Це є просто парсер, який оце живе в папочці Auxiliary. Там ви можете подивитися на ці парсери. І ми можемо його потренувати на оцих тренувальних даних, вказавши якби розмір, оцей от розмір просто я вверху вказую. Відповідно, я його просто в назві моделі використовую для того, щоб там вручну не писати це все. Ось, і після того він зберігається якби в файлик з розширенням модул, і потім ми можемо його завантажити. От зараз ми конкретно будемо просто завантажувати те, що я вже натренувала раніше. Ось, і там якість перевіримо. Далі я зараз запущу, і ви побачите, що він парсить, ну якби як попарсити якби просто речення. Отут якби пачка речень, ці речення, які неоднозначні, які ми дивилися. Ось, і там два речення просто для тесту. Отже, ми з речення будуємо такий граф заглушку, тобто ми вже будуємо dependency дерево, просто на місці самих dependency і самих індексів ми просто повставляли всюди none. А після того відправили якби на нашу функцію parse, яка вже в парсері є, яка буде парсити, використовуючи ці фічі, використовуючи ці 4 операції, натренувавшись на корпусі, і після того будемо виводити перше дерево у такому от форматі, який нам буде просто прочитати. Дерев парсер повертає багато, просто кожне дерево якби з окремим скором, якимось окремою ймовірністю, нам цікаво взяти якби найперше дерево та все, так? То, яке буде з найвищою ймовірністю. І потім тут іде тестування. Знову ж таки, взявши оцю от вибірку в 10%, можна її потестити і можна порахувати два скори. Значить, для dependency дерев якість визначається двома способами. Це є unlabeled attachment score і labeled attachment score. Значить, labeled attachment score – це є скільки разів ми вгадали залежність від слова до слова такого типу. Тобто ми враховуємо тип залежності, враховуємо, що від цього слова до цього слова. Unlabeled – це ми просто викидаємо тип залежності. Типу ми кажемо, нам важливо, щоб залежність йшла від того слова до цього слова, тоді ми вважаємо, що це true. А якщо ти з типом ми провтикали, ми цього не рахуємо. Ну, тобто два такі от скори. Ось, це от чисто той експеримент, який я провела. Якщо взяти 200 дерев, то у нас вже unlabeled attachment score дає 69, якщо взяти 2000 дерев, то вже 82, якщо взяти 5000 дерев, то 86. Насправді 5000 дерев – це є не так вже й багато. Наприклад, парсер, який останній я тренувала для роботи на якби, реальній в продакшені, він був на 200 тисяч дерев тренований. Ось, тому там, це є дуже маленька вибірка, 5000 дерев, як ви розумієте. 5000 дерев – це 5000 речень? Так. Тобто одне дерево – одне речення. Так. Ну, я ж його не на локальному компі треную, тому скорше. От. Така. А якщо це не секрет, який скор був на 2000, на 200 тисячах? Секрет. Не можу таке розказувати. Ось, відповідно, тут вже на маленькій вибірці дерев з таким от простим алгоритмом, де ну, фіч ви самі бачили там буквально на пальцях порахувати. Ось, ми можемо отримати 86% якості. От, мене на компі воно 8 годин, звісно, рахувало, але це тому, що я його на ніч поставила, щоб спати. От. Таке. Ну, зазвичай такі штуки тренують не на локальних машинах. Ось, давайте тепер запустимо, подивимося, що з цього вийде. Зараз він подумає, позавантажує дані. Ось, і попарсимо дерева. Не зрозуміло.
Ось. Значить, що у нас вийшло, якщо потренувати його просто на маленькій кількості дерев? Він буде, звісно, не мега якісний, там було 68. Але основні штуки він точно повизначає. Ось у нас, наприклад, є речі, як computational linguist will conquer the world. Таке претензійне. Значить, ми бачимо, що conquer має зв'язок 0 до рута, тобто ми визначили, парсер визначив, що це головний елемент в реченні. Ми бачимо, що від world іде зв'язок прямого об'єкта до 4, а 4 це у нас conquer, тобто правильно визначений прямий додаток. Ми бачимо, що від the іде зв'язок 6 типу determiner до, відповідно до дієслова well, до слова world. Відповідно, це ми визначили зв'язок між тим і тим словом. Тобто ви собі в голові малюєте оці от дуги. Та лінгвісти за таким працюють, а ви можете малювати такі дуги. Ось тут неправильно, наприклад, визначений тег до слова computational. Тут part of speech tagger з бібліотеки NLTK, він такий собі. Ось і відповідно, оскільки визначений тег неправильний, то неправильний і зв'язок. Бо це би мав бути adjectival modifier, тобто це би мало бути означення, грубо кажучи, до лінгвістів, а визначено як compound. Тобто, коли два іменники йдуть підряд, то перший це compound другого, тобто як доповнення, грубо кажучи. Ось. Тут my cat chased the little mouse and ate it. Це просто якби перевірочне речення я сюди додала. Ось, подивимося, наприклад, на наші неоднозначні кейси, що парсер з ними зробив. Оцей dependency. Значить, якщо ми подивимося на baby about 20 years old, ми побачимо, що about має зв'язок до слова номер 7, тобто до baby. Тобто парсер таки вирішив, що baby у нас 20-річного віку. Ось, якщо ми подивимося далі на слоника, от, нам треба дивитися, власне, до чого стосується оцей in, та? І цей in стосується 4, тобто таки слоника. Так сталося. Ось. Якщо, власне, тренувати парсер на маленькій вибірці, він завжди буде віддавати перевагу цим ближчим зв'язкам, ніж дальшим зв'язкам. Ось, мало евристики в нього є. От, а далі, якщо подивимося на оленя, який їздив на велосипеді, то ми побачимо, що оце, що їздив, взагалі визначений як головне дієслово в реченні. Якщо натренувати, наприклад, на більшій кількості дерев, оце от в мене тут є моделька на 2000 і 5000 натренована, то такої помилки там вже нема. Ось, це чисто як експеримент. Якщо ви вдома потренуєте, там циферку зміните і запустите. Ось, то ви побачите після того, що на цих деревах він краще працює. Ось, I'm glad I'm a man and so is Lola. Значить, нам треба подивитися, до чого is іде conjunction-ом. І is іде conjunction-ом до номера 5. Ось, а номер 5 – це оце друге M, тобто такий Лола є чоловіком. Знову ж таки, ближчий зв'язок, йому віддалися перевагу. Ось, а оце випадок, на який ми зараз подивимося ще в картинках, we eat pizza with anchovy. Ми дивимося, що with стосується третього номера, тобто піци. Тобто піца у нас з анчоусами. Ось, ну і оцей от скор, який я показала. От, так, це от, власне, з цією низькою якістю на маленькій кількості дерев, 200 training examples. Good. Питання є? Можна буде вдома погратися? Просто позапускати? Чи що? Всі в шоці, добре. Це добре. Значить, повернемося ще швиденько сюди до презентажки. От. Який ми висновок з цього можемо зробити? Що алгоритмів є багато, а дані нам все одно треба. От. Тому, що більше у нас буде дерев, то кращої якості буде наш парсер. От. Ну і відповідно там вже можна досиджувати, там фічі допилювати, якісь там оптимізації робити, цікаві всякі. Ось, ну і подивимося ще на два випадки, такі неоднозначні, з якими парсер може по-різному впоратися, так? Де отут, наприклад, буде неоднозначність? От, отак от зразу. Ще раз, хто? Їли разом з анчоусами чи піцца з анчоусами? А ще можна їсти анчоусами. Так? Тобто, якщо у нас оце от вид анчоуві стосується дієслова, то це можна трактувати вже по-різному. Або анчоусами, або разом з колегами нашими анчоусами. Ось. А якщо оце от вид буде стосуватися піца, та, то відповідно ми будемо знати, що це піца з анчоусами, а не їмо з анчоусами. Так? Добре. Це найближчий зв'язок. Так, це найближчий зв'язок, то він переважно і визначиться. А от тепер підстав сюди, наприклад, слово фок. Або friends, так? Якщо буде визначатися найближчий зв'язок, буде погано. Тому треба... буде дуже погано, канібалізмом пахне. Це означає, що нам потрібна реально велика вибірка, для того, щоб на цій вибірці можна було порахувати скор між eat і friends, так? І pizza і friends. Pizza with friends, eat with friends. Відповідно, для того, щоб було зрозуміло, до кого зв'язок буде ймовірніший. Окей. І другий випадок. Я його сюди додала, тому що це повідомлення висіло на соціальній рекламі в метро Льва Толстого у Києві. Значить, показую. Ось
таким гаслом і дуже незрозумілою картинкою. Ось. Цій стояв білборд. Чи макіяж це погано, чи насильство? Чи то макіяж у тебе такий поганий, що його і насильство не сховає? Чи от, власне, те, що вони мали на увазі? Тобто і в українській мові виникають неоднозначності, з якими навіть там люди не можуть впоратися без контексту. Тобто нам треба мати знання про цей світ для того, щоб знати, що мав на увазі автор. От. І контекст якби такий. Ось, тут воно зумовлено тим, що насильство – це у нас іменник середнього роду, макіяж – це у нас іменник чоловічого роду «Неістота». Вони обоє і в знахідному, і в називному відмінку згадали шкільний матеріал, мають однакові форми. І це означає, що вони обоє можуть бути як підметами, так і прямими додатками. І відповідно це речення можна по-різному знову ж таки розпарсити. Що приховає може бути, може мати підметом як насильство, так і макіяж. Така проблема. Ось, тепер я вам хотіла показати, використовуючи одну з бібліотек, яка вже має і Parse-to-Speech Tagging, і цей морфологічний аналізатор, і Dependency Parsing, тобто парсер, синтаксичний аналіз на основі залежностей, як можна побудувати якийсь застосунок. І от на прикладі такої штуки, як виправлення помилок. Ось, звужуємо проблему, робимо дуже-дуже простеньку проблему. У нас є в реченні дієслово в третій особі однини, яке не узгоджується з підметом. І ми хочемо це дієслово виправити. Так? Тобто написали «we likes», а ми хочемо, щоб було «like». Так? Будь здорові. Children like and cherishes. Так? Це дієслово, яке не узгоджується, не обов'язково йде зразу після підмета. Воно може йти там через якийсь там сполучник, так? До іншого дієслова, власне, з дітьми, та, з підметом. Далі, підметом не обов'язково може бути там іменник чи займенник. Це, от, наприклад, там може бути, ну, в українській мові це би був займенник, в англійській воно там визначник або, ну, теж займенник. Ось, colorless green ideas, we might sleep furiously, and sleep furiously. Так само у нас підмет може бути дуже далеко від присудку. Тут у нас є is, а Barry and Mary аж отут. І нам потрібно враховувати, що це не просто там іменник в множині або займенник, який є множинний, а може бути просто два іменники в однині, наприклад, об'єднані якимось сурядним сполучником, тобто and конкретно, і тоді вони будуть узгоджуватися з дієсловом множині. Ось. Або є ще така структура в англійській мові, як there is, there are. І нам треба знати, що тоді треба дивитися направо і дивитися, який перший елемент іде. І ще таких структур різних є доволі багато, це тільки такі, які найпоширеніші, в яких потрібно знаходити помилку. Ось, що ми можемо зробити? Можемо побудувати такий іграшковий solution, який буде rule-based. Нам треба буде наш текст, знову ж таки, розбити на речення, розбити на слова, для кожного слова призначити частину мови, порозпарсити його, тобто побудувати оце дерево залежностей. Далі ми detection робимо дуже просто, ми знаходимо кожне дієслово, яке є в третій особі однини, і визначаємо, треба його виправляти чи не треба. Та? Тут дуже просто. І оскільки ми вже промаркували на частини мови, то ми вже можемо це дієслово знайти. Далі пишемо правила. Правила пишемо, якщо у нас є залежність, яка називається end subject, і вона йде до іменника, який є в множині, значить визначаємо. Якщо у нас, ну і так далі. Пишемо правила. І далі виправлення. Ми можемо взяти словник трансформації, словник, у якому будуть всі дієслова у третій особі однини, і їхні якби, колеги в теперішньому часі, але вже якби, перша-друга особа однини, щоб узгоджувати. Інший варіант, ми можемо класифікатор написати, який теж іграшковий. Значить, дивимося, що міняється на слайді. Так? Всі помітили, так? Один пункт помінявся. Нам так само треба буде відповідно текст опрацювати. Ми зробимо детекшн такий самий простий, але в цьому випадку ми вже будемо ті самі штуки, які ми описували рулами, використовувати просто як фічі. Тобто, знайди мені тег підмета для цього дієслова. І цей тег підмета буде, наприклад, фічою. Ось. Зрозуміло, що у нас так само буде якийсь корпус, цей корпус ми можемо сформувати, я вам покажу як. І відповідно виправлення теж робимо на основі словників. Все, і дивимося код. Так. Форма дієслова не буде впливати на сам цей синтаксичний парсинг? Ну, тобто, буде, звісно, можуть бути неправильні дерева через те, що форма дієслова неправильна. Ну, така задача. Тобто задача error correction – це будувати правильні дерева для неправильних речень, для неправильно написаних речень. Ось, дивимося тепер на код швиденько. Отже, що у нас є? Ось у нас, наприклад, отак буде виглядати словничок з там, дієслів у третій особі однини на дієслова у там, першій-другій особі. Так? Тобто тут у нас, наприклад, є abases, а тут у нас є abase. Це можна так само витягнути доволі просто з вікшенері, в яку я вже згадувала, це ресурс на багато мов, у якому є дуже багато інформації. Робиться, роблять люди. Тому сміття трохи є, але нам воно тут не суттєве. Далі, ми можемо сформувати корпус.
Як ми цей корпус можемо сформувати? Взагалі, по-хорошому, треба брати корпуси, які люди вручну промаркували на помилки. Такі корпуси дорого коштують, і я їх вам показувати не можу. Тому візьмемо і корпус, наприклад, сформуємо самі. Корпус буде виглядати приблизно так. Я ліпше не буду показувати, а розкажу. Беремо хороші тексти англійською мовою, такі правильні. Ми ці правильні тексти токенізуємо, розбиваємо на речення, розбиваємо на токени, тегуємо частинами мови, знаходимо VBZ, виправляємо це, знаходимо VBZ, кажемо, що це правильні в випадку вживання VBZ. Тобто дієслово в третій особі однине. Далі ми беремо там пачку речень, у яких є, наприклад, VBP, міняємо це VBP на VBZ. І, тобто, словник у нас вже є, ми можемо просто знайти таке слово, змінити його і сказати, що це вже неправильні випадки вживання VBZ. Тобто, отак можемо собі сформувати корпус. Неправильних випадків завжди буде менше, ніж правильних випадків, тому що люди не помиляються, не роблять таку помилку кожен день. Якщо взяти приблизно середньостатистичну людину, яка тільки вивчає англійську мову, то вона буде робити таку дієслівну помилку, ну, нехай в 1% випадків. Ось, це означає, що корпус потрібно так само збалансовувати. Ми не можемо 50% таких даних взяти, 50% таких даних взяти. Я тут взяла 5%, корпус маленький, знову ж таки, на основі Брауна, чисто, щоб погратися. Ось, далі. Що я вам хорошого покажу? Бібліотека, яку я тут використовую, Spacey, я побудувала дуже простий пайплайн, оскільки я вже взяла корпус, який вже є токенізований, тому токенізація проходить просто за пробілами. Після того частини мови призначаються, після того будується дерево залежності. Тому тут нічого цікавого. Подивимося тепер на цікаві штуки. Зараз. Оце, наприклад, таке іграшкове рішення на рулах. Зараз покажу на правилах. Ось. Є у нас, ми тут допоміжні словнички, які собі створили, тобто займенники, які в множині, з множиною узгоджуються, займенники, які з одиною узгоджуються. Далі тут є така невеличка функція додаткова, яка нам допомагає. Вона називається has plural subject. Що ми робимо? Ми зайшли в дерево, взяли слово, ми знаємо, яке слово ми перевіряємо, тому що ми вже визначили, що це є VBZ. Ми пішли по його дітях і дивимося, що якщо у нього є залежність, яка називається end subject, так? Тобто, що якщо у нього є підмет, тоді дивимося, який тег цієї дитини. Якщо це тег іменник в множині або іменник власна назва в множині, або якщо це слово, яке є підметом до дієслова, входить до наших займенників у множині, так, до нашого там словничка, або якщо це залежність там через end, якщо це там два якихось іменники, якщо він навіть в однині, але у нього є якийсь там колега через end, то ми кажемо, повертаємо true, ми кажемо так, окей. Він має plural subject. Ось. Ну і тут внизу у нас йде сама класифікація. На правилах написано. Це наше речення S, а ID – це якби номер слова, яке ми перевіряємо. Тобто позиція слова в реченні, яке ми перевіряємо. Цього саме VBZ. Ми перевірили, чи він має plural subject. Ми перевірили, чи у нього є, чи це дієслово, наприклад, якщо воно is, і воно є допоміжне дієслово до когось якогось основного дієслова, то ми маємо перейти до основного дієслова і тоді перевірити, що це основне дієслово має підмет у множині. Так? Так само, значить, сказали, окей, міняємо. І оце, от, типу, експлетів, це, власне, зв'язок оце через there is, there are. Так, так кажіть. Is. Теж має бути узгоджене? Так, так, так. Ну, тобто, якщо... Ми перевіряємо, чи воно узгоджене, чи ні. Просто... Якщо is, да. Ну, чи так, залежно від того, яку воно роль виконує. Якщо is – це є основне дієслово, тобто там he is a man, так? Тоді воно отут перевіриться, тому що від is буде зв'язок підмет до, і цей підмет буде у множині, якщо там буде we is, там, наприклад, people. Якщо we is listening to people, тоді основним буде listening. Да. Від is ми знайшли оцей зв'язок auxiliary. Mm-hmm. Ось, перейшли якби до його батька, і вже від його батька перевірили, що у нього є зв'язок subject до множинного іменника або займенника. Це з лісенінгом ми робимо, чи? Це з лісенінгом, так. Ми від is перейшли до listening. Ми перейшли. Так, це ми правило написали. Так, правильно, ми ж, власне, ця функція повертає там нулик чи одиничку, залежно від того, чи ми будемо міняти is. Ну, якщо we is, то маємо. Але ми пішли на слово listening і його. Ми перевірили просто ланцюжок зв'язків. Тобто ми перевірили зв'язок туди, а слово у нас лишилось основне. Тобто ми просто по зв'язках перевірили правило. Ми перевірили для listening. Ми перевірили, що для listening є зв'язок end subject до множинного іменника, а від listening є зв'язок auxiliary до is. А потім ми узгоджуємо is. Так, узгоджуємо is.
Так. Ну, тобто основне дієслово «іс», так. Але раст, ясно то ясно, це добре. Тобто ми можемо просто написати отаких от кілька правил, так? І подивитися, це ну, вже отакий от підхід, якби простенький є. Друге, що ми можемо зробити, це, власне, класифікатор написати, те, про що я казала. Зараз він подумає. Ось. Ми точно так само можемо якісь словнички допоміжні взяти. Точно так само можемо взяти функцію, яка там повертає, є в нас підмет чи немає підмета. Ось окрема функція, яка перевіряє, чи у цього підмета є зв'язок з якимось іншим іменником через AND. І отут у нас фічі-екстрактор такий простенький. Так, зараз я подумаю, чи є смисл якби в деталі заходити, чи ви просто вдома поковиряєте. Гаразд, ну давайте оцю частинку основну подивимося. Що ми тут запам'ятовуємо? У нас є всюди тег і лема, тобто тег частиномовний тег і лема це є саме слово. У цьому випадку, якщо там тег ми там визначили, ми там дивимося, який цей тег, може це займенник, тоді це в нас одна фіча, може цей тег має там, наприклад, власне, сурядний зв'язок через AND, це в нас буде там інша фіча, і ми це все красиво записуємо. Тут ми перевіряємо, наприклад, знову ж таки, те саме, що ми перевіряли на правилах, але там зв'язки використовуємо через допоміжне дієслово. Тобто від допоміжного до основного, тоді від основного якби ті самі штуки перевірили, записали як фічі. Тут відповідно той самий експлетів, тобто there is, there are покрили випадок. Просто ми ті самі, там ми правила пишемо чітко і строго, а тут ми кажемо, зверни увагу на це і навчися. Приймаємо ми рішення чи не приймаємо, так? А от ще таке питання. Чи не ламається ця логіка, коли у нас є така штука, як люди використовують в розмовній мові I'm listening. Типа I am listening. No. Якщо написано да, але якщо написати I з, ну типа I is, так. То ця штука. Ну, спрацює, тому що I апостроф S токенізується на два різні токени. Це будуть два різні слова. Це буде те саме, що написати I is. Розпізнається. Звісно. Апостроф S розпізнається просто частина мови у нього буде VBZ в цьому випадку. Тобто це дієслово в третій особі однини. Тому тут не страшно. Ну і тут його можна відповідно потренувати. Це звичайний так само цей support vector machines з ескалерну. Теж деталі, напевно, вдаватися нема смислу. Зараз я вам тоді покажу якби основну ще частинку. Так, ну тут основна функція якби classify verbs, так само називається, як і в випадку з рулами. Тут ми передаємо речення і ID слова. Далі, оцей інпут, це ми прочитали модельку нашу, завантажили модельку, далі витягнули фічі для нашого речення з цим індексом, ті самі фічі, які ми там, наприклад, раніше описали, на яких моделька навчилася, і подивимося, що там моделька буде передбачати. Ну, таке. Тут дуже-дуже простеньке таке іграшкове рішення, з яким ви можете вдома гратися, якщо буде бажання. Ну і якби останній кусочок, це як його протестити. Зараз. Щось на що можна, щось на чим ти посидиш більше, ніж там кілька годин. Це буде не іграшкове рішення. Ну, Grammarly виправляє цю помилку, наприклад, Ginger виправляє White Smoke. Ну, багато є застосунків, які працюють з цим. Так. Я розумію, бо. Що саме? Ну, чого не ці рішення? Там такий же самий підхід, чи під капотом там щось інше? Ні, ну там так само або правила, або класифікатори. Тобто, або одне, або друге. І залежно від того, що простіше застосувати в цьому випадку. Що буде працювати з кращою якістю, на що у вас є дані. Якщо даних реальних нема, тоді класифікаторний варіант. Ну, таке, різні є. Тут якби основний наш файл, який я його запущу, хай думає. Що у нас тут є? Це тестування, власне, тестування якості. Якість тестуємо стандартним способом. Визначаємо true positives, false negatives, false positives, true negatives просто для краси. Що означає true positive? True positive означає, що на тестовій вибірці в цьому випадку сказали, що дієслово потрібно міняти, і ми так само передбачили, що потрібно міняти. False positive – це якщо на тестовій вибірці дієслово правильне, а ми сказали, що потрібно міняти. Тобто це є хибне виправлення. False negative – це якщо на тестовій вибірці треба міняти, а ми сказали, що не треба, тобто ми не покрили цей випадок. І true negative – це там, де не треба і не треба, там, де ми збіглися. Оця от частина коду, в принципі, це й описує. Порахували. Ну і порахували precision і recall. Precision рахується так. Взяли
true positive, тобто то, ті місця, де ми вгадали, де треба виправляти, і поділили на всі місця, де ми запропонували виправляти. Recall – це покриття, тобто ми взяли, наприклад, всі місця, де ми вгадали, тобто знову ж таки ці всі true positive, і поділили на кількість місць, де треба було вгадати, тобто ми щось пропустили. Ось. Далі, отут ми читаємо словничок наш. От оцей, що з перетвореннями, для того, щоб можна було швидко перетворювати з VBZ в так само в дієслово теперішнього часу, але не третьої форми, не третьої особи однини. Ось, і далі тут, щоб протестити рандомне речення, що така функція невеличка написана, сплітимо речення, знову ж таки опрацьовуємо його через пайплайн спейсі у цієї бібліотеки, які я там визначила. І дивимося, якщо ми знайшли в ньому VBZ, значить ми подивилися, ми передали, тут я передаю approach, чи це рули, чи це там machine learning, оцей от випадок. Ось, і після того виведемо якби результат разом з перетворенням, тобто на що ми його перетворили, просто для краси, там побачите зараз. Ось, отут основна частина, яку я зараз запустила, і ми почитаємо відповідь, це є протестувати rule-based, протестувати machine learning на оцій невеличкій тестовій вибірці, і ось у нас тут є тестові речення, які треба подивитися, що ми передбачили з ними, виправляємо ми їх чи ні. Ось, так, зараз покажу. Що у нас тут вийшло? Значить, у нас тут вийшло, що rule-based нам дав 0.6 precision і 0.9 recall. Таке не можна в продакшн відправляти. Machine learning нам дав 0.83 precision і стільки ж recall. Таке теж не можна в продакшн відправляти. Ну, якщо це граматика, тоді precision має бути мінімум 90, а то й 95. Ось, recall це вже як пощастить, що більше, то краще. Але жертвувати якби покриттям заради точності не потрібно. Ось. Таке, бо люди дратуються, люди помічають, якщо ви їм виправляєте щось не те, але люди не помічають, якщо ви їм щось не виправили. Тому precision він важливіший, ніж recall у цій задачі. Ну і дивимося, що хто повиправляв. Таке, це такі insider tips. Дивимося, що ми повиправляли. От ми так от красиво повиводили. Одиничка – це там, де ми визначили, що потрібно виправляти, нулик – там, де не потрібно виправляти. Ну, на нашій вибірці, оці маленькі, рули спрацювали краще, але, звісно, коли ми беремо якби, таку вибірку, результати можуть бути зовсім інші. Ну, якби таку unbiased, неупереджено. Ось, тут красиві трансформації, які по цьому словничку подіставалися. От тут збоку дієслово, яке ми задетектили взагалі у цьому реченні. Ось, бачимо, що рули, наприклад, не впоралися там з... у нас не було правила, яке би мало перевіряти, що у дієслова є якісь там інше дієслово через end. Такого правила ми не написали, відповідно цього прикладу не покрили. У цьому випадку так само сам, наприклад, там не війшло в словник якийсь, тому не покрився цей випадок. Ось, або там помилка якесь стегування, тобто одне з двох треба подивитися. Ось, тільки там не потрібно було визначати, ми там не визначили. Ось. Тут якби все красиво, там false positive не згенерували, як і тут. Ось, з класифікатором, тут класифікатор провтикав більшість кількості випадків, так само провтикав оце друге речення. Ось, ну, що десь спрацьовує, десь ні, але загальна якість вийшла трошки краще. Так. Цей момент класифікатору, що саме було тоді фічами? Ну, ті самі фічі, що в рулах були описані. Просто, так, ті самі фічі, так навчився. Звичайно, я кажу, що в житті rule-based approach більш ефективний. Залежить, ні. Залежить від того, чи є у вас дані, залежить від того, яку задачу ви вирішуєте. Тобто, у будь-якому випадку, у опрацюванні природної мови береться кожна задача, дивиться, що є для цієї задачі, і тоді вже приймають рішення, що буде більш ефективним. Деколи будують два рішення, дивляться, яке з них краще спрацює на тестовій вибірці, наприклад. Це таке зовсім іграшкове рішення, яке не показує ні одне, ні друге. Бо дуже маленька вибірка, так. Там щодо алгоритму, там алгоритм SVM використовувався для чого? Можна? Ну, для того, щоб для того, щоб натренувати класифікатор. Тобто це звичайний SVC клас з бібліотеки SKLearn, яка там стандартно, ну, часто використовується для машинного навчання. Ось. Тобто ця доповідь просто не про класифікатори, тому я би туди не вдавалася, бо факт, що я її пояснити можу добре. Ти кажеш, що спочатку йде вибір типу методу, типу там алгоритми, що буде робитися. Наприклад, заходжу я на Genji Software, там вводжу одне речення, так? Воно спочатку рішає, чим воно буде його парсити?
Ні, я маю на увазі, що коли, коли розробники сідають вирішувати якусь задачу, вони вирішують, в який бік вони йдуть. Так, ось таке. Інколи буває дійсно гібридний підхід. Тобто інколи буває і одне, і друге, але рішення, рішення проходить як? От, наприклад, ми комусь можемо віддавати перевагу або довіряти якомусь рішенню більше. Або якесь рішення може перекривати інше рішення. Там у вас можуть бути, наприклад, різні, різні перевірки, одна там виправляє there, як типу there is, та, як в цьому контексті, на там they are. А інша виправляє на their, як їхній. І у вас є дві різні перевірки, наприклад, на це написані. Ви маєте знати, які ви довіряєте більше. Ось, і приймати рішення вже на цій основі. Або ви пишете одну перевірку, яка вибирає, на що ну, тобто, яка вже буде не бінарна, там виправляти чи ні. А виправляти на це або не виправляти. Вже буде три класи тоді. Так. Якщо до Олінгу, то вона може типу дивитися, які помилки найчастіше робиш, відповідно вибирати. Можна вчитися, це персоналізація, так само як одна з таких фіч класних хороших NLP застосунків, це коли ви стежите за поведінкою людини, відповідно вчитеся за тим, ну, під неї. Така. Будь-який грамар коректор, він же видає декілька варіантів. Ну, якщо в нього... Не будь-який. Не будь-який, я розумію. Але, в принципі, більшість з них показує декілька ймовірних. Там, базуючись на вірогідності, базуючись на там, відстані, ну, від найменшої помилки, да, там, то можна ж проганяти одночасно декількома методами, видавати кожну рік. Можна, і віддавати відповідно перевагу комусь за якимись так само методами. Так? Ще питання, от це загальнено до всіх тих трьох класифікацій, виконаних помилок. Чи якщо, допустимо, ми бачимо, що класифікація, ну, чи частина мови, чи в побудові дерева, так? Десь дало збій, ми це побачили. І ми можемо вручну виправляти це. Можна потім внести в базу і якось, щоб вона... Можна, якщо в дереві, наприклад, є помилка, яку вам видав ваш парсер, можна це дерево виправити ручками і додати до вибірки, якої ви будете його тренувати. Але такий підхід, він не дуже такий, в англійській мові слово sustainable, тому що ви так будете по одному додавати дуже довго. Це краще, власне, інвестувати тоді гроші в новий корпус, який буде, в який ви додасте дерева речень, які пишуть ваші користувачі. Тобто це означає, що ваш парсер просто не вміє таких речень парсити. Новий корпус не буде знову містити якихось помилок? Так ви його досипите до наступного. Ну, якщо його проанотують вручну, то не повинен. Але ну, людям властиво помилятися, тому буде. Гаразд. Корпуси можна об'єднувати? Можна, звісно, так. Ну, тобто це все залежить від вашої задачі, від того, що ви робите. А власне продакшення, від корпусу, з якого робити? Залежно для чого? Для різних задач різні корпуси. Виправлення помилок у нас дуже багато різних перевірок, так? Ось, і кожна перевірка може мати свій корпус. Тобто воно каскадно. Ну, приблизно які. Не буду корпоративних цих таємниць розкривати. Так. От ми ну, тут показуємо, що робимо перевірку на основі речення. Там перевіряємо корпус, як там співвідносяться ті слова в речення. Так. Чи правильно. А іноді ми не можемо визначити саме, яке слово треба виправляти, чи ми можемо враховувати попередні речення для того, щоб зрозуміти контекст. Можемо, все можемо. Ну, тобто, тут, наприклад, в цій іграшковій задачі визначення було дуже просте. Тобто, що ми будемо перевіряти? Тому що ми знаємо, що нам точно треба перевірити те дієслово там з таким тегом. Все. Ось. А інколи цей detection виділяється в окремий класифікатор, і у вас є окремий класифікатор, який каже, треба тут щось виправляти чи ні. Ну, тобто, detection, власне, робить так само разом з... Та, ну просто от, оцей от детекшн частина вона може бути набагато складніша. Такий от момент, та. Тому різні штуки можна. Та, тут от наші контакти. Зверху я, потім Оксана з Христинкою, потім ще дві Тетяни, які входять до нашої команди комп'ютерних лінгвістів. Ось, які не приїхали сьогодні з нами, але оскільки вони дуже люблять Львів, то вони думками з нами. Ось таке. І дякую, якщо є ще якісь питання, то відповім.